приветствует вас. Хайлакшамлар, АТР телеканал Яйнанда, Копур, программа «Снасеритис». И сегодня в нашей программе первый пресс-марафон Зеленского в качестве президента. Получили ли мы ответы на вопросы, которые нас интересуют? И что сказал президент Владимир Зеленский про Крым? Гости нашей студии. Президент Всемирного конгресса крымских татар Рифат Чубаров. Селям алейкум. Георгий Тука, заместитель министра временно оккупированных территорий 16-19 годы. Гайна Юксель, член Меджлиса крымско-татарского народа. Андрей Гергерт, заместитель командира украинской добровольческой армии. Приветствую. Ну а за правой стойкой у нас Сергей Вельможный, народный депутат Украины внефракционный. Здравствуйте. Олег Стариков, военный эксперт, полковник СБУ в запасе. Приветствуем вас, спасибо, что пришли. Геннадий Балашов, лидер партии 5-10. И Марина Бардина, народный депутат, фракция «Слуга народа». Здравствуйте. Витаю. Наша экспертная группа: Иосиф Зисельс, правозащитник и диссидент, Сергей Стерненко, руководитель общественной организации «Небойдущих». Также Диана Макарова, волонтер, Эрфан Кудусов, активист, и Богдан Пухтевич, журналист. Приветствуем вас, спасибо, что пришли. Ну и традиционно, перед тем, как начать нашу программу, хочу объявить, что у нас в студии работают телефоны. На экраны ваших телевизоров режиссера будут выводить номера. Если у вас есть что сказать, звоните. Нам важен ваш голос. Ну а нашим гостям напоминаю, что у нас открытые микрофоны. Вы без проблем можете вступать в дискуссию, отвечать на вопросы, конечно же, комментировать. Ну и что, давайте сразу же к обсуждению первой темы, не будем затягивать. После подписания формулы Штайнмайера в Минске по всей Украине прошла волна акций протестов под лозунгом «Нет капитуляции». Президент Зеленский, будучи с визитом в Одессе, сказал следующее. Внимание на экран. Ми не забуваємо і ніколи не забудемо про анексований Крим, повернення якого стане нашим наступним викликом. Повірте, я вже маю дійсно алергію на слово капітуляція і хочу вкотре всіх запевнити: жодної здачі національних інтересів України не буде. Це не про мене і це не про Україну. Ну и на этой неделе, как всем нам известно, прошел пресс-марафон президента Владимира Зеленского. Я не хочу вдаваться в подробности и обсуждать, хороший ли был пресс-марафон, плохой ли. Все-таки я бы хотела услышать ваши впечатления от прошедшего пресс-марафона. Ну, прежде чем, с вашего разрешения, когда услышим вашу позицию, вот моя коллега Гульсум лично с ним пообщалась. Гульсум, мне очень интересно узнать ваши впечатления после личной беседы с президентом. Ты знаешь, я, наверное, свой ответ приберегу для последующих эфиров. А пока я хочу передать слово президенту Всемирного конгресса крымских татар Рифату Чубарову. Как вам пресс-марафон? Дивіться, я з першого разу вас не виправив, зараз поправлю. Таке враження, що ви виконуєте рішення Верховного суду Російської Федерації. Я голова Меджлісу кримсько-татарського народу. Да? Не бойтеся використовувати цю назву. Це а ми не боїмося. Да, ну, просто два рази ви сказали, і два рази це не сказали. Щодо запитання було до марафону, так? Да. Ну, форма незвичайна для нас, для українців. Було намагання максимально охопити широке коло журналістів. Було намагання максимально спростити спілкування, зробити його людяною. Я все це вітаю. Є деякі мінуси, і про них вже говорили експерти, я не хочу повторювати. Один з мінусів – це те, що багато журналістів озвучували одні і ті ж питання, бо вони не чули, що говорили попередні їхні колеги, коли вони підсаджувалися до президента. Президент себе показав людиною, яка не боїться себе демонструвати такою посадовою особою, яка що знає дуже глибоко, а щось знає менше, а в чому, можливо, і не розбирається. І він чесно говорив: я так думаю, я тут менше знаю. Я би сказав би так, перший блін не комом. От таке моє враження. Дякую вам за відповідь. Сергей, интересно услышать ваше мнение. Опять же, один вопрос для всех адресуем. Как вам
пресс-марафон Зеленского? Ну, очень хорошо, что наш президент открыт для общения с журналистами в том числе. И то время, которое он все-таки было запланирован один формат по времени, да, но все-таки было оказано внимание всем, кто зарегистрировался на эту встречу. Но больше сложилось впечатление о том, что все-таки президент хотел услышать, какие проблемы существуют, на что нужно обратить внимание. И я так уверен, что, услышав все эти проблематики, президент наконец-то также через журналистов услышал народ и то, что больше всего волнует. Конечно, очень плохо и непонятно, почему не было вопросов в лоб, когда же наконец-то правительство займется уменьшением цен на тарифы на коммунальные услуги, поднимет социальную планку, поднимет заработные платы, когда же, наконец-то, в этом направлении мы включим турборежим. Вот на эти вопросы, конечно, они не задавались и не было четких ответов. Поэтому больше президент хотел услышать народ. Вот так я оцениваю. Конкретики никакой не было. Спасибо большое. Георгий, вам понравился пресс-марафон? Ну, мушу сказати відверто, ні. Я очікував, не те, що йому там подобається, не подобається, це не до мене питання. Я хотів би побачити фахову дискусію саме з тих питань, якими я займався. А, на жаль, я почув двічі запитання про Донбас, один раз про Крим, а відповіді були так про загальні польоти в космос. Я б хотів, щоб, наприклад, це було не 14 годин, а 2 години, але конкретно фахово, з фаховими журналістами, які 5 років, а то і більше займаються питаннями стосунків України і Росії. Олег, к вам вопрос как к военному, непосредственно с военной точки зрения. Как вам пресс-марафон Зеленского? Я обратил внимание, как офицер, который прослужил более 30 лет, на то, что президент обладает высоким здоровьем, то есть он высоким эмоциональным интеллектом и здоровьем, что очень важно, потому что когда он пойдет на переговоры в нормандском формате, я думаю, переговоры будут длиться не 1 и не 2 часа, а будут длиться очень долго. И хотелось бы, что когда будут рассматриваться вопросы с хозяином Кремля, и президент будет высказывать свое мнение, наше мнение, для того, чтобы не отступить, не решить все вопросы, связанные с войной, он должен обладать высоким эмоциональным интеллектом, должен обладать высоким, еще раз, здоровьем и самое главное, не поддаться на все уловки подполковника КГБ Путина. А я прекрасно понимаю, на какие уловки он может это делать. Спасибо за ответ. Гайна Ханум, а на что обратили внимание вы? Селям алейкум, добрый вечер. Ну, любое действие, а в том числе действие президента страны, можно комментировать с точки зрения содержания и с точки зрения формы. Вот если с точки зрения формы, понятно, что это была необычная форма для нас, что была выбрана необычная локация, непривычная, сам темп, формат. В любом случае, при любой форме проведения пресс-конференции определенную долю критики президент и его группа, его команда обязательно получили бы. Здесь мы тоже слышим о определенной критике, о том, что затянуто, вопросы повторяются, нету координации среди журналистов, жарко и так далее, и так далее, и так далее. Здесь важный момент то, что президент готов отвечать на вопросы, то, что большое количество журналистов было задействовано, были заявки от 500, аккредитовалось 300. Каждый журналист имел возможность задать по 2, по 3 вопроса, и это достаточно большой объем информации. Другое дело содержание. Понятно, что каждый из нас, очень широкий круг вопросов, Украина большая, и каждый из нас обращал внимание на то, что ему наиболее важно, что у него больше всего болит. Я, как крымская татарка, как жительница Крыма, конечно же, слышала и слушала в первую очередь то, что связано с Крымом, с проблемами крымских татар, с крымско-татарской автономией. И, к сожалению, те ответы, которые я услышала от президента, они очень и очень сильно настораживают. Да, мы к этому еще вернемся, Гайна Ханум, к автономии. Геннадий. Ну, это была пресс-конференция не президента Зеленского, это была пресс-конференция Голобородько. Голобородько в его стиле выступал, пытался понравиться, нравился некоторым, некоторые сочувствовали. Смысла в этом никакого не было. Я включал много раз эту пресс-конференцию, я не мог слушать, потому что совершенно бессмысленная речь людей, которые задают вопросы, и человека, который им отвечает. Вот сами вдумайтесь, они спрашивали про Трампа, они спрашивали про Штайнмайера, они спрашивали еще про какую-то ерунду.
Но люди каждый день ходят в магазин и платят налоги. 20%. Ни одного вопроса я не дождался, чтобы спросили, будут отменять налог на добавленную стоимость или не будут. Будут снижать налоги на заработную плату 19,5% или нет. Уйдет коррупция или не уйдет. То что он будет делать, он не говорит. Он скрывает все это. Поэтому это бессмысленная речь бессмысленного Голобородька. Андрей, вы также не видите смысла в пресс-марафоне? Ну, десь в продовження цього, що чую, насправді він не говорить цього, він цього не знає і не розуміє. От в мене склалось таке враження. По-людськи його видно емоції, видно якусь його щирість. От такий, як він є, так воно і є. Дійсно, таке відчуття, що він продовжує грати якусь таку роль, він в цьому ролі, це вже роль президента країни, навколо нього софіти, багато людей, він себе добре в тому орієнтує, щирістю пробує брати. Але то, як рухається країна, то, як рухається державна машина, то, що сьогодні відбувається на Сході, в економіці, зовнішній політиці, є абсолютно неприйнятним для нас, для майбутнього нашої держави. Марина. Мені цікаво, чому колеги апелюють, власне, до того, що президент грає, а може ми будемо навпаки починати вже сприймати його як щиро відкриту людину, яка дійсно хоче якихось змін для нашої країни. Цей формат, який був, він абсолютно імпонує Зеленському. Це от формат той, який показує, власне, хто ж такий президент України новий. Це абсолютна відкритість, доступ людей до президента. Не треба йти стукати в зачинені кабінети, двері, не розуміти, хто там сидить. Будь ласка, ось президент. Люди, ми бачили, мали можливість зайти, якісь навіть питання задавали, з Дніпра були люди і так далі. Тобто це абсолютно ось такий відкритий для мене, як молодої українки, симпатичний формат. І я думаю, що так має тривати вся політика країни протягом наступних 5 років президентства Зеленського. Да, звісно. Таку реакцію я абсолютно підтримую вас, то, що ви говорите. Відкритий, молодий, щирий чоловік і президент. Це правда. У мене таке відчуття, що він ні на що не впливає. Я хочу розуміти, хто такий Богдан, я хочу розуміти, хто такий Єрмак, я хочу розуміти, що за оточення навколо нього. У мене таке відчуття, що цією людиною маніпулюють повністю. В кінці цю людину зіллють і віддадуть просто. Я хочу ще додати, не завершила. Власне, мені здається, що на цій прес-конференції мали можливість поставити питання як українські журналісти, так і іноземні. Було близько 150 українських ЗМІ і 35-6 іноземних. Тому були різні питання. Були питання і про Трампа, і про формулу Штайнмаєра, тому що це те, що турбує суспільство. Те, що питання якісь дублювались, це навпаки дає сигнал владі, що ж насправді турбує суспільство, за що, власне, всі хочуть його спитати, за що спитати і почути, на які питання відповіді. Тому дублювання вони могли бути, але в цьому нічого страшного абсолютно. Навпаки, кожен міг спитати, кожен міг подискутувати з президентом. Така от відчуття вільної розмови було. 14 часов дураковаляния – это нормально. А в это время сорван отвод войск Донецкий. Он не позвонил министру Авакову и не сказал быстро выводить. Он в конце концов не сорвался, не поехал туда решать этот вопрос, как надо его решать. Нет, он 14 часов валял дурака, а утром отправился в Одессу. Классный президент. Давайте згадаємо 100 днів президентства Зеленського, коли все суспільство вимагало прес-конференції від президента. Президент сказав, прес-конференція, спілкування зі ЗМІ, воно буде, ми його побачили. Ми, розумієте, чогось не відбувається, ми критикуємо. Щось трапляється, ми знову критикуємо. Давайте визначимо, що ми хочемо і будемо відповідні запити робити. Дивіться, давайте конструктив трошки. Ми зараз будемо дуже детально все обговорювати. Пане Сергію, ви хотіли формулювання. Я пропоную експертам також по фразі потім, і потім перейдемо вже до деталей. Я поддерживаю своего коллегу, народного депутата. И хочу сказать следующее о том, что этот формат был нужен, эта встреча нужна была для того, чтобы наконец-то президент услышал и увидел, что происходит в народе, да, какие проблемы существуют и как работает его команда. И он убедился о том, что на самом деле ему доносят и что на самом деле происходит. Жаль, конечно, что некоторые вопросы не были освещены, не были поставлены. А то, что не было вопросов, это не только вопрос к президенту, а полностью к его команде. Я думаю, что он сделает определенные выводы, и мы увидим определенные действия со стороны президента. Эта встреча нужна была быть, и она произошла. Дякую. Ну, давайте передадим слово экспертам. Да, пожалуйста. Доброго вечора усім. Я декілька разів включався під час прес-конференції. Не так багато, можливо, як треба було б. Але мене дивно тепер дискусію тих, хто ми чуємо і бачимо, бо ми
так кажуть, на повному серйозі намагаємося оцінити вербальний формат. Можливо, я вже такий старий, що я дожив до віку, коли не вірять словам, а вірять тільки вчинкам. Я би скоріше оцінював президента по вчинках, а не по його словах. Бо ще Станіславський сказав, пам'ятаєте? Не вірю. Словам не вірю, я вірю справам. Так ось слова через півроку після того, як його обрали президентом, ну, слова є слова. Нічого такого видатного з того, що я почув, я не відчув. Відповіді на ті питання, які є в мене, також я не почув. Так що я б не став перебільшувати значення цього марафону. Можливо, це справило враження на багатьох, зокрема і за кордоном, як я читав, але це формат справи враження, а не його наповнення. Дякую. Дякую за думку. Сергій Стерненко, будь ласка. Ви прямо як наче прочитали частину моїх думок, тому що я дійсно хотів сказати, що формат був доволі непоганим. Як на мене, краще наявність такої прес-конференції, ніж відсутність будь-якої. Є окремі технічні питання, зокрема щодо того, чому окремі журналісти доволі з поважних, як на мою думку, і об'єктивних видань не були допущені до прес-марафону, натомість туди змогли потрапити представники російських і проросійських медіа, в тому числі. Але якщо говорити про зміст, то на багато питань особисто я, як громадянин України, не почув відповіді. Я не почув відповіді щодо питання Донбасу, щодо питання того, як президент буде захищати Україну від російської агресії. Ми не почули відповіді, що робив Хорошковський в Офісі президента, і не вистачало певними місцями конкретики. Але я гадаю, що президент повинен спілкуватися з медіа, він повинен відповідати на запитання. Наша уже задача аналізувати, як він це робить, і робити відповідні висновки. Дякую. Дякую. Чесно кажучи, я не знаю ще, що доброго, корисного зробив президент Зеленський для країни, крім, можливо, одного моменту. Ви чуєте, як надрузки розбивається бронзовий бюст вождя? Суспільство припиняє нарешті сидіти на партійних зборах і якось починає уявляти собі президента, ну, не такого баріна, як ви кажете, да, чого він не поїхав в Золоте, чого він не поїхав туди, тому що досі було президент повинен вирішувати всі проблеми, президент, цар-батюшка, який головний в нашій країні. Ні, це трошки не так. Президент – це, ну, наше обличчя, це наша дипломатія і все. А все інше ми якось можемо робити самі, наша система нехай працює. І чим менше буде сакралізації нашого царя-батюшки в цій системі нашої країни, тим краще. Оця прес-конференція в чомусь погана, в чомусь хороша, вона теж служить тому, щоб розбити бронзовий бюст вождя. Давайте його розбивати. Зрештою. Дякую. Эрфан Аграхудис. Доброго дня. Ну, в данном случае, знаете, как обычный человек, гражданин, если сравнивать нас с европейскими странами многими, да, хотелось бы вообще не знать ни имя ни премьера, ни президента, а видеть государственный механизм действующий. Когда я вижу когда все работает, и социальные службы, и коммунальные, и военные действуют как надо. И я не знаю первых лиц или знаю только фамилии, не смотрю по 12 часов пресс-конференции в надежде услышать что-то, что сегодня что-то решается в отношении нас. В особенности в отношении крымских татар. И хочется, чтобы мы приблизились к тому формату, когда мы не будем знать многих чиновников высшего разряда. Сегодня все сидят у телевизоров, пытаются анализировать, и в этом потоке информации, да, в котором информации на самом деле очень мало, к сожалению. Спасибо. Богдан. Я, з вашого дозволу, одну таку штуку скажу. Мені здається, що коли ми говоримо про команду президента Зеленського, треба розуміти, що у них є два головних, я би сказав, бога. Це рейтинг і це форма, в якій це все подається. Тому коли тут багато хто говорить, чому ми не почули відповідей? Тому що ці відповіді не були ціллю.
Насправді, вся ця прекрасна історія, яка була дуже красиво технологічно відіграна, була затіяна для того, щоб перебити негативну інформповістку, яка останнім часом дуже сильно була по президенту Зеленському. Це в першу чергу невдачі з формулою Штайнмаєра, це величезна кількість нападок з боку журналістів, моїх колег, які, я сподіваюся, будуть продовжуватись, тому що пані Юлія Мендель, прес-секретарка президента, людина, яка дозволяє собі на камери всього світу, ладно, на українських журналістів нападати, на іноземних журналістів нападати, продовжує залишатися прес-секретаркою. І пан президент навіть назвав її слово «дєвочка». Це для мене взагалі діч, чесно кажучи. Як президент може свого прес-секретаря казати, я буду цю дівчинку захищати. Тобто у нас не прес-секретарка, а дівчинка президента виходить. Да, у нас виходить. І останнє, що скажу з приводу всієї цієї історії. От з приводу відповідей. Для чого? Ну, ви, мабуть, забули, друзі, про найважливіший момент цього прекрасного дійства, яке відбувалося тоді. Це вручення пану Зеленському грамоти, звідки там, з книги Гіннеса, якщо я не помиляюсь. Ні, це народний рекорд України. Вибачте, національний рекорд України. Так от, друзі, це теж дуже важливий момент. Давайте не забувати. Вибачте, я як телевізійник скажу теж. Найважливіше для людей, які працюють в телевізійній сфері, це мати красиву форму, тому що телебачення, вибачте, це така штука цікава. І тому пан Зеленський займається вибудовуванням красивої форми. Чи буде там зміст? Ну, це вже питання, мабуть, не до мене, але за форму плюс, а зміст, друзі, не треба тут шукати. Зміст був якраз в тому, щоб 14 годин говорити по 10 тисяч разів про одні й ті самі речі, щоб всі редактори новинних стрічок повісились, безумовно, після цього, тому що в цьому потоці неможливо винайти якісь новини. І всі такі скажуть, ребята, так все ж, відповіді є. Які до мене питання? Я 14 годин спілкувався. Яких вам ще відповідей не вистачає, друзі? В чому питання? Так що Зеленського можна тактично поаплодувати, а про стратегію там мова і не йде, друзі. Вони думають, як самі вже багато разів казали, на день наперед. Як виграти наступний день інформповістку? Тут вони поки виграли. Плюс не забувайте 14 жовтня, друзі, який у нас цікавий день, де у нас буде багато протестів. І з інформаційної точки зору Офіс президента спрацював дуже красиво. Ну, а зміст ви даремно шукаєте. Ну, це моя думка. Дякую вам за ваши думки. Спасибо большое нашим гостям за мысли. Давайте теперь перейдем к более конкретике. Дело в том, что вот я бы хотел начать с того, что моей коллеге Гульсум удалось лично пообщаться с Владимиром Зеленским и задать вопрос касательно крымско-татарской национально-территориальной автономии в составе Украины. Что ответил Владимир Зеленский? Давайте посмотрим. З приводу це ж і змін до Конституції, і з приводу законопроєктів, про які ви сказали. Я зустрічався з паном Джемілєвим, з паном Чубаровим. Джемілєв, вибачте, будь ласка. Паном Джемілєвим, паном Чубаровим ми зустрічалися. Вони сказали мені, що у них є пропозиції з приводу цих законопроєктів, і вони принесуть нам, коли у нас формується новий склад Верховної Ради, комітети і таке інше. Я думаю, що у них дійсно готові пропозиції, вони покажуть, і ми можемо їх обговорювати, тому що законопроекти всі, треба їх читати, які там деталі, тому що це дуже серйозне питання, яке ви говорите. Це зміни устрою нашої країни, нашої незалежності, і це просто інший, скажімо так, крок. Ми займаємось цим питанням. Про законопроекти готові зустрічатися, але зустрічатися із нашим міністром закордонних справ. Він глибше в цій темі. Чому ці законопроекти? Вони сказали мені, що вони підіймали це питання з бувшим президентом, але не дійшли до згоди. Якщо ви думаєте, що це рішення вплине повністю на рішення повернення Криму в Україну, якщо ви так думаєте. Це один із путів. Дивіться, я думаю, що це один з шляхів підтримки кримських татар. Дуже важливий. Але я не впевнений, що це буде це реально, скажімо так, спростить цю тему повернення Криму і уж точно рішення деокупації. Рифат ага, как мне известно, возможно, я ошибаюсь. Вы 2 месяца назад встречались с президентом Владимиром Зеленским 9 августа. И, как мне известно, вы передавали через администрацию президента, через офис президента, через постоянного представителя президента в Крыму этот документ. Вот мне страшно предположить, в команде не понимают важности этого вопроса или все-таки есть какая-то реакция?
Ми вже не перший раз про це говоримо, і в тому числі в вашій передачі. 9 серпня ми мали зустріч з паном президентом, пан Мустафа Джемілєв, наш лідер, був на цій зустрічі, пан Рустем Умеров, депутат, народний депутат України, і я. І в ході цієї зустрічі це була одна з тем нашої розмови про пакет з 3 законопроєктів, і це в папочці, все це я, як кажуть, і поклав її на стіл і передав особисто президенту. І ми домовилися, що ми будемо зустрічатися з тими, кого він визначає, для того, щоб були підготовлені пропозиції йому вже як президенту, бо я його попросив, щоб він як президент виступив як суб'єкт законодавчої ініціативи, бо для того, щоб вносити проєкт по змінах в Конституцію, треба або 150 народних депутатів, або президент. У нас така процедура внесення таких змін. Це до того, де ці проєкти. На жаль, зустрічі після 9 серпня з тими, кого він визначив, в мене не було. А можна уточнити, все-таки документи ви ці передали? Я ще раз вам кажу, що я дав пакет з 3 документів, з 3 проєктів. Пакет документів, в тому числі зміни щодо Конституції. Про що це говорить? Це говорить про те, що ані команда в цілому, на жаль, і президент поки що не з'ясували для себе, що Крим взагалі не лише в контексті кримсько-татарської автономії, а взагалі як частина української території, як територія, з якої розпочалася російська агресія і війна проти України, як територія, звільненням якої має завершитися війна російська проти України. Такого немає усвідомлення. І бачите, там деякі були моменти з відповіді, де говорили про те, якщо це допомога кримським татарам, давайте поглянемо. Я не думаю, що це допоможе щодо звільнення Криму. Слова звільнення там не було, але думка така була. Ми 1000 разів пояснювали про те, що саме актуалізація Криму і така конкретизація інструментів, які допоможуть Україні відновити державний суверенітет український над Кримом, це є нашим першочерговим завданням. На жаль, такого розуміння немає у владі. І тепер я хочу сказати, що ми отримали відповідь буквально днями. Це було, здається, через Піскова, речника Путіна, що коли це було на відповідь публічної думки нашого президента, що під час нормандської зустрічі він має намір обговорити і Крим. І йому було також публічно заявлено, що Росія відкидає можливість обговорення Криму, і це питання не може бути, що воно не існує для Росії щодо повернення Криму. Отже, відсутність бачення реальних механізмів щодо повернення Криму у влади не має бути підставою, щоб відкидати те, що ми пропонуємо. Бо ми вважаємо, що ми пропонуємо можливість залучення широкого пласту міжнародного права, і це право корінних народів на свою землю, на своє самовизначення, тим більше, коли цей народ говорить про самовизначення у складі української держави. Марина, я у вас хотела спросить. Вот президент Владимир Зеленский сказал, что изменения в 10-ю статью Конституции Украины не приведут к деоккупации полуострова. У вас в команде понимают важность этих изменений и понимают ли, что Украина, имея в своем политическом кейсе коренной народ, усиливает свои позиции на международных площадках в том числе? Насправді тут важливо розбирати ситуацію, зважаючи на те, що якщо це допоможе нам з точки зору міжнародного права, хоча міжнародне право не настільки сильне в визначенні меншин, власне, по своїм правам, по мовним, по релігійним і так далі. Да, це корінний народ. Корінні народи так само, тобто це Європейська хартія, ми знаємо, які конвенції регулюють. Про корінні народи. Я хотів би, щоб ви були точними. Вибачте, що я вас перебив. Оце є і проблема нової влади. Вона взагалі не розбирається в цих питаннях. Більш того, я відповіді чую, а чому це кримські татари, а там угорці на черзі стоять, а там мадяри.
бояри, тобто, вибачте, румуни, там ще хтось. Просто ніхто не розбирається в тому, що є Крим, що відбувається з кримськими татарами, що їх очікує, і саме головне, яка роль і відповідальність української держави. Є у вас таке розуміння? Так, я мала ще до того дійти далі. Власне, з одного боку, якщо це нам з точки зору міжнародного права допомагає така автономія кримських татар, да, якщо ми говоримо як про корінний народ, це, звичайно, може бути одним з інструментів. Але те, про що говорить далі пан Чубаров, інші можуть так само заявляти про свої якісь вимоги на автономію. Навіть якщо це будуть не корінні народи, а меншини, вони так само будуть претендувати, можуть претендувати на якісь автономії. І тут важливо розуміти з точки зору територіальної цілісності і суверенітету, щоб це не спрацювало не на користь всієї України. Але питання Криму, воно дуже важливе, тому що я, як людина, дитинство якої пройшло в Алушті, на Тарханкуті, я не розумію, чому в певний момент Крим став окупований Росією. Тобто, чому відбулася анексія? І я, звичайно, це моє якесь природнє бажання повернути Крим Україні і, власне, кримським татарам, для яких це єдина земля, мати можливість там нормальної життєдіяльності. Дуже коротко. В 1991 році, останні місяці Радянського Союзу, а потім вже перші роки української незалежності, коли вибудовувалася кримська автономія, практично всі українські політики роздумували точнісінько так, як ви думаєте, що якщо зараз дозволити кримським татарам, то завтра попросять ті, інші, треті, четверті, і що ж буде з нашою унітарністю? Ніхто себе не змушував просто з'ясувати для себе єдине питання, що мова йде про природне право корінного народу цього півострову, і мова йде про його таку форму самовизначення, яка лише посилює українську державність. І тому так легко захопили Крим, я закінчую, в 2014-му, щоб не розуміючи і маючи недовіру велику до кримських татар, створили де-факто російську автономію. І вона в 2014 році отак легко і була захоплена Москвою. Це відповідь на ваше запитання. Чому було так легко? Тому ми створили російську автономію в Криму. Я хочу сказати, що, власне, Антон Кореневич, він має ж бути в співкомунікації з вами, і він хороший фахівець з міжнародного права, тому ці всі меседжі потрібно комунікувати з Антоном і приходити до якоїсь спільної позиції. Разом з тим, неодноразово ми попередні пару років чули про необхідність автономії, і так і не дійшла попередня влада теж до вирішення цього питання, хоча активно наші шановні представники Меджлісу адвокували питання автономії. Но при каденции Порошенко были все-таки созданы комиссии, которые работали над этим вопросом. Это нужно учесть. Результат, а не видимость процесса. Хорошо. Комиссия создается для того, чтобы ничего не произошло. Я, кстати, очень бы хотел, чтобы крымские татары получили землю. Весь Крымский полуостров. У меня фамилия татарская, оказывается, Балашов. Поэтому происхождение татарского. Поэтому я за. Но я понятия не имею, как это осуществить. Никто не знает. И самое главное, нет возможности такой, потому что крымских татар всего 200 тысяч. 2 миллиона населения Крыма никогда не согласятся. 200 тысяч это слишком мало. Сил нету. Поэтому мало кто будет учитывать мнение крымских татар. Это объективная реальность. Ми зараз залазимо глибоко. Бачите, от колесо, воно знову і знову крутиться. Бо так було за часи тієї влади. Ми всі ці питання, це дуже нормальне питання, якщо люди не знають. Ми всі це проходили, але бачите, воно все не дійшло до Верховної Ради. Не тільки 2 мільйони будуть проти, але ще 500 тисяч, яких зараз переселили вже з материкової Росії на окуповану Крим. Ну, я не думаю, бо є дослідження. Я займаю ваш час, але я не знаю, як зараз ми так глибоко зайдемо в цю тему, але хочу сказати про єдине, щоб ви зараз не зациклилися лише на кримсько-татарській автономії, а просто зв'язали це як інструментом повернення Криму під український суверенітет. Мені здавалося б, що влада мала б за це просто зачепитися, але вона цього не робить. Тоді, якщо така процедура відбувається, то потрібна дуже активна комунікація, інформування всього українського суспільства. Чому так? З роз'ясненнями, щоб ми не мали випадків якихось прецедентів бажання автономії від меншин інших, які проживають на території України. Мені іноді хочеться запитати. Я розумію, що я перебираю на себе.
Скажіть мені, будь ласка, що станеться з подавляючою більшістю українського суспільства? Що станеться з такою, знаєте, спільнотою українською, яка є багатонаціональною, якщо завтра Крим не повернеться? Буде велика біль, сум буде, можуть будуть плакати роками. Але люди далі будуть жити, суспільство буде розвиватися. Що станеться з кримськими татарами? Вони вже 50 років були за межами своєї землі. Їх не буде. Невже це не розуміється в цьому влада і для того, щоб за 2 місяці сісти і почати говорити? Вибачте мене, влада за ці 2 місяці поговорила про дуже багато тем. І з Коломийським зустрілися, і інші, і про Приватбанки, таке інше. Крим і кримські татари – це одна із найболючіших тем України. Треба сідати и заниматься цією проблемой. Рифат Ага, вот я и с вами хочу согласиться в том, что очень мало информации. Потому что, опять же, вот и Рифат Ага правильно говорит, у кого-то вообще эта крымско-татарская автономия вызывает какие-то минусы, плюсы. Тут главное это информировать в целом. У меня вопрос есть, можно я задам вопрос? И Сергей Стерненко скажите, потом. Сколько внутри осталось в Крыму татар и сколько выехало на материковую часть Украины? Есть такие сведения? Я думаю, що десь виїхало десь під 20 тисяч, 15-20 тисяч, ми не знаємо точної цифри, близько 300 тисяч Криму. Пане Геннадію, в світі є десятки і десятки чудових прикладів, коли вас дуже мало, але ви маєте право. То в більшості іншій ваше право забезпечується абсолютно. І ми все це підготували. Ми підготували такі документи, які з одного боку вони урівнюють права всіх, хто живе в Криму, в тому числі і кримських татар, а не лише етнічних росіян, яких є більшість, але і українців, яких там є 25%. І ці проєкти, вони посилюють українську державу в Криму. Але ніхто цього не хоче розглядати із влади. Марина, я просто уточню. Вот вы говорите там про нацменьшинство. Я все-таки уточню, да, чтобы поставить точку на этом вопросе. Вы крымских татар считаете коренным народом или нацменьшинством? Коренний народ, то кримські татари. І Сергій Стерненко. Тут пан Балашов, він сказав, що давайте спитаємо, а що скажуть про це ті громадяни, ті люди, які не є кримськими татарами, але проживають сьогодні на Кримському півострові. Якщо раптом хтось не знає, то завдяки політиці совєтської влади примусово було сотні тисяч кримських татар депортовано з Кримського півострову і штучно туди було переселено представників національної меншини росіян, російську націю. Я не збираюсь нікого виселювати. Це просто для того, щоб ви не призменшували права кримських татар на автономію в Кримському півострові. Це перша позиція. Друга позиція. Тут було недоречно. Ви можете дослухати, вас ніхто не перебивав. Друга позиція. Тут було, на мою думку, абсолютно недоречне порівняння того, що раптом, якщо ми дамо кримським татарам автономію, то раптом інші регіони захочуть теж автономію. Це абсолютно неправильне порівняння, тому що ми говоримо про двох різних суб'єктів права. Ми говоримо про національну меншину, наприклад, росіян або проросійсько налаштовані просто громадяни, які підтримують цю нацменшину. І ми говоримо про корінний народ. Я не думаю, що автономія нам поверне 100% тільки сама автономія Крим в склад України. Але якщо це нам допоможе, хоча б трішки, а я вважаю, що введення нового суб'єкта міжнародного права в міжнародну політику нам однозначно допоможе, то цю ініціативу президент повинен обов'язково підтримати. Тому що поки що ми не бачимо жодної стратегии. Нас сейчас смотрит оккупированный Крым, и даже позвонили из оккупированного Крыма, а именно из Ялты. Давайте примем звонок. Алло, селям алейкум или здравствуйте. Представьтесь, пожалуйста, и задавайте, алейкум селям, задавайте ваш вопрос. Добрый вечер. Значит, я живу в Айвасилии, это Ялта. Рифат меня зовут, Каймакан, все меня здесь знают. У меня вопрос такой. Можно разговаривать об этом, знаете, вот 75 лет прошло, можно еще 75 лет разговаривать. За эти остальные еще 75 лет могут доломать те дома, которые еще сохранились, из которых выселяли и татар, и греков, и болгар, и армяне, допустим. Вопрос сейчас в другом. В первую очередь надо закон ввести о восстановлении названий населенных пунктов, о возвращении незаконно отобранного имущества, имени крымских татар и других народов, которые были выселены как предатели, без суда и следствия до сих пор, понимаете? Когда первые шаги будут сделаны, потом надо требовать от правительства других государств, чтобы они поддержали восстановление, возвращение. Тут разговор все время идет о том, что татарам нужно что-то подарить, понимаете? Татарам нужно все вернуть, и не только татарам, а всех, кого высылали из Крыма.
Это не только татары, понимаете? Справедливость должна вернуться к всем, кого незаконно выслали из Крыма. Поэтому, вы считаете, что в первую очередь, восстановление названий населенных пунктов, восстановление всего того, что было изменено, начиная с 1944 года. Все, спасибо большое. Да, я хотела сказать, вот на самом деле, смотрите, то, что мы видим сейчас, это, я бы на самом деле не относилась к пресс-конференции Зеленского и словам президента поверхностно, и не думала, что это просто какая-то коммуникация. Это высшее должностное лицо государства, и то, что он говорит, немаловажно. И в данном случае, вот позавчера в ходе пресс-конференции мы впервые, я думаю, услышали мнение президента по поводу крымско-татарской национально-территориальной автономии. И мы увидели, что высшее должностное лицо Украины рассматривает вопрос принятия национально-территориальной автономии Украины не как один из путей для деоккупации, а как некие преференции, да, крымским татарам, которые являются коренным народом. И на самом деле, да, такой вот один из путей помощи для крымских татар. На самом деле это не так. И на самом деле неоднократно проводились разъяснения. И была работа в средствах массовой информации, при встречах с общественностью о том, что это один из механизмов деоккупации, защита прав коренного народа, потому что есть международные механизмы, есть принятые декларации, которые дают Украине в этом контексте очень большие рычаги воздействия. И по поводу коммуникации. А вот я хочу спросить у украинского сообщества, а почему вы не интересуетесь вопросами Крыма и вопросами деоккупации? Вы депутат Верховной Рады Украины, вы даже не различаете понятие коренной народ и национальная меньшина по отношению к крымско-татарскому народу, который сейчас находится в условиях оккупации. Почему коммуникация осуществляется односторонне? Почему нету интереса от вас? Понимаете? И потом, президент во время общения с Гульсум, отвечая на вопросы, лукавит. Это политическое лукавство. Как он может получить и рассматривать законопроекты, если отрезаны каналы коммуникации и главные коммуникаторы, которых он определил сам? Он сам назвал этих людей и сказал, что осуществление процесса обсуждения будет идти через них. На данный момент мы слышим, что 2 месяца прошло, никакого фидбэка, никакого канала для связи нету. Понимаете? В этом контексте здесь важна работа не только крымских татар, но и всего украинского сообщества для того, чтобы и народа, для того, чтобы понять эту проблему. І важна ваша позиція, і ваша заінтересованість. Ми почали контактувати з Антоном Кореневичем, щоб тут я був об'єктивний. Завтра ми скажемо, ще раз з ним зустрічаємося, але в нього були найближчі помічники, яких він назвав, і тому тут не було комунікації. Я до того, що просто як нас випереджають, я хотів би вам просто нагадати, днями ж був ще один такий скандал для України. Це коли спеціальний посланник голови ОБСЄ, і одночасно він є представником тристоронньої групи по врегулюванню ситуації в Донбасі, Мартін Сайдик, заявив про те, що, ну ви ж знаєте, Крим був 30 років у складі Російської Федерації, потім 37 років у складі Української СРР, а до того був Російської імперії. Вы продолжите? У нас есть эта цитата. Давайте просто ее послушаем, да, и вы продолжите. Прошу вас понять, что в отношении темы Крыма я не высказываю позицию, поскольку я являюсь специальным представителем и сфера моей ответственности Донбасс. Поэтому я должен быть осторожным, чтобы высказываться на тему Крыма. Когда я буду на пенсии, буду, так сказать, свободным человеком, тогда я смогу уже комментировать и тему Крыма. Присутствующим стоит знать, что во времена СССР полуостров около 30 лет находился в составе Российской Федерации, потом 37 лет с 54 по 91 в составе Украинской ССР, а до этого была Российская империя. А до этого кримсько-татарське ханство. Дивіться, ця людина буде модерувати на нормандській зустрічі. Якщо він поліз в історію, екскурс такий зробив, то йди далі. 300 років, 3 століття державність кримських татар. Так скажи про це. Ви думаєте, що він не знає, це не сказав? Це навмисно. Нас підводить до того, що Крим відрізаний.
І єдина можливість, щоб це не дати зробити, це просто надати можливість для того, щоб повністю зреалізувати право його корінного народу, який бажає і волає в складі української держави. Ви розумієте, що відбувається? А політики кажуть, да ми не розуміємося в цьому. А що ви взагалі хочете? Та ми хочемо просто свою рідну землю в українській державі. Все. Не подарить, а вернуть, як сказав наш зритель. Можна мені відреагувати на слова колежанки? Власне, мені здається, що помилкове все-таки сприйняття того, що депутат чи депутатка мають бути глибоко фаховими в кожній темі. Тоді від нас реально не буде результату в жодній з тем. І я хочу сказати, що дійсно права людини – це одна із моїх інтересів в парламенті, один із моїх інтересів. Це трошки більше про гендерну рівність, права жінок, але разом з тим, дивіться, в нас є пан Умєров, колега по парламенту, і я думаю, що голосом кримських татар має бути він, як представник. Це характерно, це нормально. Тобто він має повести весь парламент в напрямку питання відстоювання прав кримських татар. Ми, не дивлячись на те, що монобільшість, ми з задоволенням запросили, чи не запросили, а прийняли пана Умєрова в делегацію ПАРЄ. Тобто він матиме навіть міжнародну площадку для відстоювання прав кримських татар. І я вважаю, що це абсолютно нормальна така комунікація, координація між нами парламентарями. І якщо пан Умєров матиме певні пропозиції по кримським татарам, ми будемо підтримувати їх або намагатися якось скомунікувати, щоб вийти на спільне рішення. Позиция, потому что у «Слуги народа» всегда позиция такая, нужно голоса собирать. То есть нужна хорошая социология. На что влияет 30 тысяч крымских татар в Украине? На какую социологию? Ни на какую. Поэтому «Слуги народа» вами заниматься не будут. Извините, это горькая правда. Вот, спасибо за ваши дискуссии, но вот возвращаясь к теме господина Сайдика, вот у меня, как у гражданина Украины, сразу же возникает вопрос. Если мы видим от независимого института ОБСЕ такие вот речевки, и мы четко видим и понимаем, на чьей стороне тот или иной человек. Вам открывают окно Авертона, теперь будут повторять везде вот это. И это официальная позиция России, Европы, Америки. Это окно Авертона, что Крым уже российский, отплыло, забудьте. Так возникает вопрос, это как все. мы можем доверять вот таким вот международным институциям? Да вы можете не доверять, это происходит. А какая реакция? Она что-то дает? Ми маємо представництво ОБСЄ в Україні. Кримські татари можуть попросити про зустріч і прокомунікувати, висловити публічно свою позицію, погодитись чи не спогодитись з якимось окремими аргументами. Обращались уже, Рифатова? Дивіться, я вас дуже прошу. Ми і так робимо із останніх сил, але хай ніхто не сподівається, ми не впадемо. Нас це випробування лише укріплює. Ми робимо все те, що можемо, але ми є частина суспільства, а у нас є держава. Ви не забувайте, що наша кримсько-татарська держава, вона називається Україною. І Україна має все це робити разом з нами. Це перше. По-друге, кримсько-татарська, також українська, хтось може її назвати іншою, але для нас всіх українська в плані політичної нації. Це є одна держава. Ми буквально вчора чи позавчора це було, зустрічалися з Верховним комісаром ОБСЄ, і ми висказали все те, що ми зробили, прес-конференцію, ми написали листи, ми зустрілися з деякими послами провідних держав, ми сказали, що ця людина має бути просто відкликана з модератору, не з питання Криму, а з питання взагалі представництва голови ОБСЄ в Україні. Він є представником головуючого в Україні ОБСЄ. Цього просто не може бути. Але ми не побачили, що нас українське суспільство у вигляді політиків тут підтримало. Нас не підтримали. Я поки не чув жодного від фракції, голови фракції, підтримку того, що Сайдик має бути відкликаний. Мы сейчас вернемся к дискуссии. Этот эфир смотрит Эдем Ага Бекиров, бывший политзаключенный. Давайте выслушаем его позицию. Эдем Ага, здравствуйте. Салям алейкум. Салям алейкум. Добрый вечер всем, кто находится в студии, гости, работники студии. Я бы хотел в двух словах поддержать Рифата Абдрахмановича, потому что сегодня в обсуждении вопроса Крымско-Татарской автономной республики это немаловажный фактор, потому что я был там, я видел, какое обращение сегодня крымско-татарскому народу и украинцам, истинным украинцам, которые остались там, находясь там. Мы сегодня решаем вопросы, как мы поступаем, не так, какие-то дебаты ведем непонятные. Сегодня надо четко поставить вопрос о решении Крымско-Татарской автономной республики. Это первый шаг до деоккупации Крыма. Следующий идет поэтапно другой
признание коренных народов. Сегодня много вопросов, которые надо решать, поднимать, а не разговаривать. Мы уже разговаривали на это 4 года. Рифат Абдурахманович провели с юристами Украины, с знаменитыми юристами, специалистами колоссальную работу. Каждый человек должен знать, что сегодня у него там, где бы он ни находился, есть родина. У крымских татар родина только Крым. Мы не можем сегодня находиться здесь, где бы это ни было. Мы должны знать, где бы мы ни находились, но у нас есть своя родина, своя автономия, и что мы можем в любую минуту вернуться в свою как гаранту своей родине. Поэтому я бы хотел, чтобы власти не говорили, как это было много лет назад. За 25 лет ничего не было принято по отношению к крымским татар. А конкретно создали и быстро решили этот вопрос, чтобы сегодня не было вот этих арестов, которые происходят в Крыму, которые сегодня наших ребят, наших украинцев садят в тюрьмы, дают по 20 лет срок ни за что. Это надо решать быстро. Эдем Бекиров, экс-политический заключенный, был с нами на прямой связи. Да, пожалуйста, господин Осипов. Я живу з цією проблемою, з проблемою кримсько-татарського народу вже більше 40 років. З тих пір, як я вперше почув про депортацію цю. І в ті часи, совєтські часи, в дисидентські часи, ми були разом з кримськими татарами і разом боролися проти совєтської влади і проти КДБ. І кримські татари, на відміну від всіх нас, ми були там десятки, сотні серед своїх народів, а вони були весь народ, який виборював своє право на повернення. І ми були цьому свідками, їм співчували і як могли допомагали. У цивілізованому світі є таке поняття позитивна дискримінація. Права людини – це добре, але стосовно таких народів, як кримські татари, стосовно корінних народів, приміняється така позитивна дискримінація. Бо вони народи, які не виживуть без своєї землі. І тому до них треба відноситися більш чутливо, ніж до будь-кого. Я завжди був, є і буду прихильником національно-територіальної автономії кримських татар. Я не бачу іншого виходу і для народу, і для України. Тільки так можна буде подолати ці проблеми. І останнє. Якщо б попередня влада, яка обіцяла багато, але мало що робила, починаючи ще з Ющенка, а можливо ще раніше, зробила те, щоб від них вимагали і правозахисники, і кримські татари, тобто національно-територіальну автономію, в 2014 році було б кому захищати Крим від російських окупантів. А так не було. Дуже дякуємо за позицію. Пожалуйста, по короткій формулировці і переходимо далі. Дуже коротка репліка. Говорили про пана Сайдіка, про представника місії ОБСЄ. Знаєте, я почув від нього ту річ, яку вважаю як громадянин і як юрист абсолютно неприпустимою. Він заперечив взагалі принципи міжнародного права, він заперечив принцип територіальної цілісності України і принцип українського суверенітету, право українського суверенітету над нашою територією. І я вважаю, що наш президент мав би жорстко відреагувати на таку заяву і дійсно закликати місію ОБСЄ відсторонити цю людину. Якщо він зводить до політичного питання, яке знаходиться виключно в площині права, питання, яке стосується нашої території, наших кордонів, то ця людина в жодному випадку не має права представляти ОБСЄ. Опять вынуждена вас перебить из-за звонка из Крыма, из оккупированного Крыма. Давайте примем звонок. Алло, селям алейкум, здравствуйте. Представьтесь, задавайте ваш вопрос. Салям алейкум, добрый вечер. Меня зовут Эльдар. Звоню я с Симферополя. Просто одна реплика. Никакой не сайдинг, ни Трамп. Никто не решит наши вопросы, если мы в Украине сами не решим. Если украинская власть не решит, что Крым – это крымская национальная автономия крымских татар. Все. С этого надо начинать. Это во-первых. Во-вторых, живя здесь в Крыму, мы смотрим, что власть игнорирует крымских татар. У всех с каждым днем надежда тает. И тает очень сильно. И все смотрят уже в другую сторону. Потому что вы нас бросили. Вы смотрите там на международное право, там как там что-то. Вы сами примите решение. Украина. В конце концов, вы всем говорите, что Крым это наш.
А сами не принимайте элементарное решение. Самое элементарное. Крымская татарская автономия. Все. Начните с этого. Что вы там смотрите на всех мнениях? Это ваша земля или не ваша земля? Вы что там начинаете? Вы умничаете, вы все, понимаете? Все эти политики умничают. Кто защищал, кто стоял в 2014 году вдоль трассах и орал до конца, что Крым — это Украина? На кого направляли БТРы, пулеметы? На русскоязычное население или на украинское? Кто? Саумас. Чохсаумас, а ведь правда, вот мы говорим про ОБСЕ, про ПАСЕ, которая возвращает российскую делегацию в свой состав, ОБСЕ, который в значительной степени финансируется Российской Федерацией, да, ориентируемся на международные площадки и так далее. Вам не кажется, что уже нам, всей Украиной, нужно понять и принять, что спасение утопающих – это дело самих утопающих, нет? Утопающие плавать не могут. У утопающих слабая армия, слабая экономика, и сопротивляться России на сегодняшний день нет военного решения. Поэтому идут на переговоры, привлекают международное сообщество, делают все, что могут. Правильно Рифат Чубаров сказал, что мы делаем все, что можем, но их всего 30 тысяч. Подождите, а давайте спросим у военных. Вот дайте, пожалуйста, микрофон позывной «Берет». Евгений Яранцев, это боец батальона «Айдар». У нас реально слабая армия или как? Я бы не сказал, что у нас слабая армия. Ракеты есть. У нас самолеты. Есть... Нет, не в том дело. Я скажу совсем по-другому. Наша армия сейчас, в данный момент, растеряна, потому что она не слышит четкого посыла. Мы воюем, отходим, перевооружаємося, усиляємося, розходимося по домам. Ми тут можемо говорити вільно зараз в студії, а не ховатися від снарядів. Тому не треба говорити, що українська армія слабка. Українська армія захищає вас в тому числі. Знаете, я на ваш вопрос самолетов и всего я вам отвечу. Республика Ичкерия без самолетов, без танков, без ракет отымела Рашу, отымела. Мы в 2014 году сделали то же самое. Куча ошибок была у той власти, но наша армия сильна. Вы знаете, украинский воин – это самый сильный воин в мире. Думаю, если вы хотите посмотреть, что вас... Можно я скажу? Вы рукой не машите? Я деньгами считаю. Украинская армия финансируется 4-5 миллиардов, а российская армия 100 миллиардов. Так что давайте в реальность смотреть. Слушайте. Андрій. Я би просив, і тут дійсно є люди, які на це можуть більше права говорити. Я дуже поважаю всіх, ну, безкінечно поважаю, бо я там не був на передовій, тих, хто утримав оборону, і тому, можливо, росіяни зупинилися там, де зупинилися. Але правда дійсно, ну, Геннадій Балашов тут абсолютно правий. Ми не здатні наодинці протистояти в військовому розумінні Російській Федерації. Це одна із найпотужних ядерних держав. Це майте на увазі. Але я розумію про те, що хотіли говорити наші добровольці. Вони говорили про дух, що треба бути змобілізованим в українському суспільстві. І дай Боже, і тут головне, що українське суспільство в цілому не відповідає за своїм духом, за тими військовими, які зараз на передовій. От так би, якщо було б, то, можливо, ми були б в іншому такому стані. И давайте, Можно я скажу правду? Секундочку, пожалуйста, у нас приоритет звонки из Крыма. Звонок из Крыма, давайте его примем. Здравствуйте. Пожалуйста, представьтесь, откуда вы к нам звоните и ваш вопрос. Телевизор, все, выключен. Я просто по телефону, со смартфона разговариваю. Вы в эфире. Вы в эфире, прекрасно, прекрасно. Пожалуйста, ваши вопросы. Представьтесь, откуда вы звоните. Идет задержка звука. Редактор, пожалуйста, попросите, чтобы выключили звук на телевизоре, и мы обязательно примем этот звонок. Фразу, да, пожалуйста, вам фразу. Щодо армії, привіт, Берет. Ми чудово знаємо одне одного. Я допомагала вам. З вами говорив Берет, це армія 14-15 року, це шалена армія. Це та армія, яка йшла і перемагала. Це та армія, яка дивилась вперед. Коли ми зараз їдемо по зоні ООС, ми дивимось, які кілометри було звільнено тоді. Берет.
Мені дуже жаль, але зараз трошки інша армія. Якщо в той шалений буремний час 14-15 року 80% було мотивованих, а 20%, ну, такое там ішли, да. От, то зараз трішечки навпаки. Ми всі чудово знаємо про 30% добор, про 70% недобор в армії. Мені дуже б не хотілося згоджуватись з Балашовим, але наша армія зараз, якщо вона зараз в такому стані буде воювати на два фронти, вона порветься. Інша річ, що наша армія зараз сидить в тилу. Наша армія за першим покликом вийде так, як вона вийшла в 2014 році. Це буде, можливо, менше народу, але це буде добірніший народ. От, вийде стільки народу, що ми навіть не уявляємо, дай Бог, щоб вистачило озброєння і БК. Да, Балашов, да. Ну, і якщо вже говорити про Крим... Я хотів би сказати... Да. Можна? Якщо вже говорити про Крим, то, на жаль, тільки на танках. Я хотел бы сказать следующее. На верблюдах. Офицеров с первого курса учат, что с подчиненным нельзя разговаривать с кашей во рту, потому что, возможно, это последние слова, которые он услышит в своей жизни. И нельзя приказывать армии 14 часов подряд и не сказать, мы воюем или не воюем. Это наша огромная победа, что мы отводим свои войска вглубь территории. Что происходит? Где? Ну, хорошо, если нет Черчилля, значит, придет Гитлер. Посмотрите, полные площади, и пока не нашелся человек, который скажет, мы должны победить, мы должны воевать. То же самое было в Англии. Все шатались, не знали, договариваться, туда-сюда. Пришел Черчилль, и нашлись и ракеты, и танки, и помощь. Потому что человек конкретно сформулировал, чего будет добиваться Британия. А 14 часов говорить ни про что. Впечатление у военных, они только крутят головой. Ну, говорит, есть война или нет? Что мы будем делать дальше? Отходим, подходим, наступаем, отступаем. Средние офицеры, сержанты говорят, у меня сейчас разойдется половина личного состава. Они говорят, мы не понимаем зачем. Нам говорят, что мы побеждаем, отходя. Так не бывает. Андрей, вот вам даст слово. Вы все-таки... Два моменти. Кримські татари заплатять і платять дуже дорогу ціну, і заплатять неймовірну ціну за те, що обрали проукраїнську позицію. Вони в Криму будуть притиснятись максимально, вони будуть вивозитись, вони будуть ліквідовуватись фізично. Народ, кримсько-татарський народ під страшною загрозою сьогодні за те, що зайняв проукраїнську позицію і воює проти Росії. Це перше питання. Друге питання. В нас проблема в тому, що в нас війна десь там, а ми ось тут. І 14-й рік був переможним, ну, так, великою кров'ю, але переможний, щоб більшість українського народу змобілізувалося. Достатня кількість було людей, яка прийшла і довела росіянам, що вмирати – це страшно їм. І коли вони русські прибігли, вони ж насправді могли бути вбитими, і хоч їм платили великі зарплати, вони ж боялися. І в них була техніка, і в нас, але вони програли. Ось коли в нас не буде розділення в наших головах українців, що війна десь тут, а ми окремо, от доти ми будемо програвати. Як тільки ми просто зрозуміємо, 40 мільйона, 45 мільйона нація, що ми можемо перемагати, що ми нація переможців, то вистачить і носків, і набоїв, і танків, і всього на світі. Насправді, повірте, воює не техніка. І один в полі воїн, я бачив це 1000 разів на цій війні. От зрозумійте це, і чим швидше український народ змобілізований буде, чим швидше він повірить в свою переможну риторику і її почне доносити президенту. Ми програємо, я чую від провладних. Ми не здатні, а вони піднімлять самольоти, а у них ядерна зброя. Та послухайте, та нам, якщо про це думати, то вже треба здатися. Ну, то ціла Росія, та вони завтра літаки можуть підняти. Ну, ми маємо образитись на те, що нас постійно обманюють. Я вас прошу, максимально позитивно, максимально... Є ціна за перемогу. Ми ту ціну платимо і ми її заплатимо. І тому заспокойтеся, ціна та висока, ми готові її платити. Будь ласка, зрозумійте це всі. Дякую вам. Дивіться, мы постепенно уже как раз и перешли ко второму блоку нашей программы, это про разведение войск.
Пожалуйста, очень коротко. Богдан уже очень давно просит слова. Пожалуйста, Богдан, коротко, потом Марина. Я, і потім переходимо на трошки до питання Криму повернусь. Мені здається, найбільшою помилкою української держави, тут незалежності від того, хто був при владі, там Порошенко, не Порошенко, це те, що з самого початку почали розводити питання Криму і Донбасу. Оце була велика проблема. І Росія на цьому продовжує прекрасно грати. І там неважливо сайдики, фігайдики, вони змінюються. Це не має значення. Найбільша проблема, ну, вибачте, до питання автономії, тому що я хотів це сказати. Розумієте, мені здається, в чому питання? Ми продовжуємо жити, от у нас, мені здається, перші 3 роки цієї війни, у нас було до Криму ставлення, ну, сейчас чуть-чуть подождать, и он вернется как-то, ну, сам по себе. Вот как-то так он возьмет и вернется. Большой дядя придет и скажет, а ну, верни Крым. Ну, дядя не прийшов, понятне діло, ніхто нічого нікому не повернув. А тепер ці просто такі думають, блін, а що з цим Кримом робити? Ну, не зрозуміло ж абсолютно. І тому, відповідно, мені здається, що от якраз з періоду автономії дуже важливо, щоб ми нарешті зрозуміли, що швидко Крим не повернеться, друзі. Ми маємо зрозуміти, що це гра вдовгу. От так само, наприклад, як почали робити, наприклад, представники Балтійських країн, які потрапили в 40-му році під окупацію Радянського Союзу. Вони грали вдовгу. І ми маємо зрозуміти дуже чітко і зрозуміло, що кожен крок, який ми робимо, він має нам слугувати для того, щоб повернути Крим. І відповідно, якщо ми, наприклад, хочемо давати територіальну автономію, супер. І це дуже важливе питання, його треба швидко вирішити. Чому? Останнє, що скажу. Тому що зараз, повірте, я дуже уважно відслідковую російську пропаганду. Російська пропаганда зараз дуже активно використовує якраз таки тему національної автономії кримських татар для залякування тих людей, які живуть в Криму, яких туди завозять особливо. Їм кажуть, ви хочете в Україну? Ну так зараз ці басмачі приїдуть, вас всіх порежуть. Так само, як вони це робили 25 років до того. Розумієте? Тому нам треба дуже обережним цим бути. Ми маємо чітко виписати все, щоб це не було використано проти нас. Щоб потім не вийшов черговий сайдік і не розповідав, як Україна тут терористів вирощує, розумієте? А вони це роблять кожен день. І це дуже важливе питання. Тому я просто до чого вас закликаю, панове. Давайте, коли ми говоримо про такі речі, ми маємо термінологію просто... ну, як з ювелірною просто точністю її використовувати. Тому що, повірте, оці наші ефіри, це нам здається, що це, ляпнули і до побачення. В Росії сидять цілі відділи, які дуже чітко відслідковують кожен звук, який говорить кожен з нас. Особливо, якщо це люди при владі. І повірте, вони це використовують. У них велика школа радянської дипломатії, яка дуже довго вміла реально весь світ ставити на вуха от таким от водінням в воді, розумієте? Так що, друзі, от закликаю, будь ласка, нам треба це питання вирішити дуже, дуже чітко і зрозуміло для чого. Ну от якось так. Спасибо. Фіналізуючи, повернуся до того, що ми почали. Власне, в представництві президента в Автономній Республіці Крим створено експертну раду, яка з паном Чубаровим на зв'язку, і комунікація з Антоном Коротневичем, наскільки я розумію, відбувається. І ця експертна рада, вона розглядає ці 3 законопроекти, які нібито були подані президенту в серпні. Дякуємо за відповідь. Пане Олеже, до вас буде питання. Давайте вже переходити к теме разведения войск. Но на пресс-конференции, хочу начать с этого, Владимир Зеленский также эту тему вспомнил. Точнее, ему напомнили об этом журналисты. Давайте посмотрим, что про разведение войск сказал Владимир Зеленский. И после к обсуждению возвращаемся. Внимание на экран. Петрівському, в окупованому, Петрівській, там, де розведення, там немає жодної людини. Там немає людей просто. Ланка розведення, там немає людей в Петрівському. Це степ. Питання до вас. Чи минуло там 7 днів і не було пострілів? Не минуло. Власне, того стосувалося моє запитання. Петрівському? Так. Минуло. Чесно? Минуло. Але ми будемо розводити тільки дві ланки. Давайте перевірте. Ну, воно на черзі зараз. Ви ж говорите про те, що Золоте 4, потім Ні. Петрівське. Петрівське і Золоте. Немає такого, що Золоте, а потім Петрівське. Немає такого, що Петрівське, потім Золоте. Ми сказали, ми готові. Про 2 пункти ми говорили. Про Золоте і Петрівське. І тому ми не розводимо, тому що в Золотому були постріли. І ось і все. А в Петрівському немає людей. І не треба людей. Дивіться, ви ж професіонал. Люди, наші жителі, українці, повинні знати, як воно є. Немає в Петрівському небезпечній ситуації, немає там наших, там, де ми розводимо, немає там наших людей. Я маю на увазі цивільних людей. Я
Перед тем, как, Гульсум, вы зададите вопрос, хотел бы сакцентировать внимание, этот вопрос поставила Татьяна Наконечная. Это журналист, военный журналист. И вот почему пошла такая декоммуникация. То есть она как раз перед этим интервью вернулась с фронта и задавала четкие вопросы и говорила про Петровское. И вот где-то пошла декоммуникация. Так, тут возникает вопрос. А реально в Петровскому нет гражданского населения, Георгий? Вы же занимались этим вопросом, насколько я знаю, по Донбассу. Ну, насколько я понимаю, на сегодняшний день, да, там уже практически людей, жителей не осталось. Но обстрелы продолжаются. Ну да. Но дело не в этом. Я еще одну фразу по поводу Крыма. Я хочу просто воспользоваться ситуацией, что здесь есть два народных депутата. Я могу предположить, что вносить изменения в Конституцию достаточно хлопотный процесс, но внести изменения в абсолютно коррупционный, паскудный закон о свободной экономической зоне Крым – это абсолютно в ваших силах, и при таком количестве однофракционных депутатов это 5 минут времени. На сегодняшний день граждане Украины, которые живут в Крыму, они являются, благодаря этому закону, не резидентами Украины. Переезжая с полуострова на материковую часть нашей страны, они фактически пересекают государственную границу. Вместе с тем этот закон позволяет двум предприятиям, «Титан» и «Содовый», оба принадлежат Фирташу, избегать все международные санкции, 95% продукции отправлять на экспорт, оплачивая все налоги в бюджет страны агрессора. У нас есть телефонный звонок, давайте примем. Алло. Алло. Селям алейкум. Представляйтесь, пожалуйста, и задавайте Алейкум селям. Мы Эдем из Крыма. По вопросу автономии и отношения киевских властей к Крыму. Важность позиции крымских татар в этом вопросе понял даже Путин. Поэтому он встречался только с Джемилевым и больше ни с кем. Ну, кроме коллаборанта исключаются. Киев по отношению к крымским татарам будет вести себя так же, как и Кремль. Пока мы им нужны, они используют нас в качестве проукраинского фактора. А когда осел перенесет через лужу, надобность в осле отпадет. Поэтому нужно начинать процесс выхода Крыма из состава Украины с вводом сил ООН, так, как это было с Косово. Только так. Киев уже достал. Рифата, как ви розумієте Я хочу вам сказати, що такий діалог неможливо. Ми не бачимо, хто це за Едем. Це може бути якийсь там, я не знаю, там Василій. Ще може хтось там бути. Він сказав таку, знаєте, купу своїх аргументів. З одного боку, він сам собі протирічить, хто б ця людина не була. Він говорить дійсно про ту ситуацію, коли Путін намагався вступити в діалог з Мустафа для того, щоб залучити кримських татар на свою сторону. Це йому не вдалося, і ніхто без кримських-татар не перейшов би на його сторону, бо всі розуміються. А з іншого він говорить про те, що треба, мовляв, щось там звідкись виходити. Та треба думати про те, як відійти від того бандита і російської окупаційної влади. І це на сьогодні для кримських татар найголовне, бо саме наявність російської окупаційної влади – це є не просто пряма загроза, це є вже процес знищення кримських татар. Я вже кажу, вже близько 20 тисяч, які опинилися за межами Криму, і російські окупанти, вони навмисно звідти вичавлюють кримських татар і етнічних українців, бо вони не приймають окупацію. Ось про що треба думати. А для того, щоб це думати, Київ має дуже чітко сказати собі, українському суспільству, міжнародній спільноті, яким буде Крим, коли він буде відновлений в українській суверенності, і як там будуть розвиватися всі, хто там живе. І етнічні росіяни, і етнічні українці, і етнічні кримські татари. Київ це має дуже чітко сказати на основі тих законів, які він має приймати, зі всіма дуже чітко виписаними тими формулами, які гарантують відновлення прав корінного народу, але в той же час воно абсолютно дотримання прав всіх, хто там живе в Криму. Бо дотримання прав корінного народу – це є в принципі вирівнювання їхніх прав до прав всіх інших. Це ж абсолютно для всіх зрозуміло. Треба чітко сказати всьому світові. Крим наш, ми його нікому не віддамо. І Росії теж. І ми в Криму зробимо таке життя, що їм будуть всі задоволені. І українське суспільство, і кримські татари, і росіяни, і всі, хто живе в Криму. Це має сказати зараз Київ. Çok sağ olun Rifat Ağa.
Саблнес, и я все-таки хочу вернуть нас к второй теме нашей с вами беседы. Это разведение войск на Донбассе. И министр обороны говорит, что местное население в местах разведения поддерживает идею разведения, собственно, этих же войск. Вот давайте его послушаем и вернемся к дискуссии. Абсолютно видно, що місцеве населення підтримує концепцію розведення, воно підтримує ті плани, які в нас є. Причому підтримують настільки емоційно, настільки відкрито, що взагалі немає сумнівів в тому, що це відверто. Олег, вот вам не кажется как минимум странным, да, то, что нам Российская Федерация, а мы знаем, что разведение войск на Донбассе это было одно из условий Российской Федерации для встречи в нормандском формате в том числе, вот вам не кажется странным, что нам другое государство диктует, куда отходить на своей же территории? Как это понимать, вот разведение? Я хочу чуть-чуть вернуться к состоянию вооруженных сил, которые обсуждали. Дело в том, что очень сейчас уже, чуть-чуть. Дело в том, что сейчас уже не воюют, как по итогам Второй мировой войны. Сейчас батальонно-тактическими группами, именно тактическими группами решают стратегические задачи. Что было показано по Дебальцеву, по Иловайску, потом по Дебальцеву. Подписание так называемых Минских вот этих соглашений. То есть тактическими группами решают стратегические задачи. Это первое. Второе. Украина находится на той вооруженные силы Украины находятся на той стадии, как оно в принципе финансируется. Да, мы больше 5% ВВП не можем, потому что уровень экономики такой, да. Но если, например, у нас на одного солдата приходится в год где-то 15 тысяч долларов, в Хорватии 50 тысяч долларов, в Российской Федерации 70 тысяч долларов, в Соединенном Королевстве 120-130, а в Соединенных Штатах Америки 450. Сейчас уже другие войны. Сейчас уже не войны так называемые сетицентрические. Вот Российская Федерация в отношении... Сейчас войны гибридные. Да, в отношении нас она ведет 5 войн. Дипломатическую, информационную, кибер, экономическую и конкретно военную, конфликт малой интенсивности. То есть для того, чтобы побеждать противника, мы должны перевооружать наши вооруженные силы с тем оружием, которое у нас есть, оружие, с которого осталось спадок бывшего Советского Союза, которое бьет по площадям, а на высокоточное оружие, то есть оружие 4-5 поколения. И вот когда мы переведем на это оружие, то есть вооруженные силы будут уже расти, то есть будет повышаться качество. Теперь про разведение. Да. Дело в том, что я хочу, вы же меня военную составляющую спросили, здесь очень много политики, потому что Украина выполняет, как бы ни было, так называемое, вот это же я сказал, Минские соглашения. На какое расстояние там сейчас они определили. Так вот, самое главное другое. Есть очень мифов о том, что якобы наши вооруженные силы отойдут. Кстати, почему они не находят на вторую линию? Помните, у нас в 2014-2015 году говорили, первая линия, вторая и третья. И вкидывали туда деньги. Кстати, где эта вторая линия обороны, которая деньги туда вкидывала? Кстати, очень интересно посмотреть, есть ли она или нет. Она есть. Ну, это очень хорошо, тогда надо туда отходить. Второй вопрос. Если она есть, спасибо, что вы мне подсказали, я думал и нет. В принципе, я не знал, что такое. Второе. Дело в том, что когда вооруженные силы отойдут, территория не останется пустая. Генеральный штаб разработал... За 5 лет уже научились воевать. Разработал полную систему мер, как реагировать на угрозы, как эти угрозы выявлять, где тактическая, войны сейчас нету фронтами, сейчас я уже сказал, батальонно-тактическую, где на тактической территории есть опасное направление, как сделать, поставить тогда огневые расчеты, то есть секреты, как работает разведка, как работает, создать жесткий контрразведывательный режим. То есть, правильно я понимаю, разведка, контрразведка выявит намерения оккупационных сил? Я заканчиваю. Когда выйдут вооруженные силы, на их место сразу же зайдут полиция с автоматами и Национальная гвардия, которая более-менее вооружена. Поэтому и они должна, военная контрразведка должна создать, а я так думаю, они уже создали жесткий контрразведывательный режим. И военные, самое главное военные, они выявляют факты, я же сказал, если ничего ж просто так не бывает. Ну вот, если, например, готовится нападение, ничего просто так не бывает. Вот
оно раз и пошло. Всегда факты есть и приз. Военные прекрасно об этом знают. И кто говорит, что мы не готовы, они дискредитируют вооруженные силы, дискредитируют командование операции Объединенных сил. Это неправильно. А вот какая ситуация сейчас непосредственно в Золотом? У нас есть прекрасная возможность услышать об этом от Романа Чернышова, пресс-секретаря Национального корпуса. Он на прямой связи со студией. Роман, здравствуйте. Роман, здравствуйте, как ви нас слышите? Доброго вечора, добре, чую вас, як ви мене чуєте? Пане Романе, чудово, чуємо, будь ласка. Ну, спочатку дуже цікаво дізнатись від вас ситуація в Золотому. Чи спокійно там, чи є обстріли від ворога? Будь ласка, коротко і потім до теми. Обстріли, ми вже знаходимося тут тиждень, і за цей день жодної доби не було без обстрілів, тобто йде мова тільки про інтенсивність обстрілів супротивника в наш бік. Дійсно, ну, наприклад, ця ніч була більш спокійна, там 2 дні тому було більше обстрілів, але так чи інакше жодної доби без обстрілів не обійшлося. Загалом ситуація залишається досить напруженою, скажімо так, стабільно напруженою, тому що місцеві жителі навіть, вони не знають, що їм робити в разі того, якщо буде так зване розведення військ. Вони прямо в прямому діалозі з нами, з тими ветеранами, які прийшли сьогодні, які знаходяться в Золотому, вони говорять про те, що а якщо ви поїдете, а що ж тут буде? Ну, тобто, а якщо війська відійдуть? Ми не хочемо, щоб так було, як в Золотому 5, Золотому 6, яке після першого розведення так званого імені Порошенка опинилося під владою сепаратистів. Тому люди знаходяться в повній, скажімо так, розгубленості місцеві мешканці, і президент Зеленський не дав точної відповіді, тобто буде чи не буде це розведення. Пане Романе, от у мене якраз поточнення. Ми щойно буквально чули від міністра оборони України, що навпаки місцеві мешканці за розведення військ. Ви кажете протилежне. То безумовно, тому що це хто сказав, що за розведення, вибачте, не почув? Міністр оборони України. Я вам розкажу, як це було. Я бачив це на власні очі. Коли міністр оборони України приїхав в Золоте, також місцевий губернатор, відкритий сепаратист, також тут, то зігнали, я просто був, власне кажучи, на місці подій в Золотому 4 біля відділку поліції. Зігнали, запросили або звезли імпровізований такий мітинг імені губернатора, людей, які знаходяться або там біля Первомайська на території вже окупованій, або дійсно, які, скажімо так, вони проти України, але їх акумульовано звезли в одне місце, і туди саме привезли і міністра оборони, і губернатор там виступав. Тому це було цілковите шоу. І міністр оборони дуже швидко поїхав звідти. І після чого, до речі, і Троян, заступник голови Нацполіції, заявив про те, що і ветеранів вже немає в Золотому. Хоча ми записали звернення, ви можете побачити на телеграм-каналі останній блокпост про те, що залишаємося тут. Тому стосовно слів міністра оборони, це була суцільний спектакль, і це можна довести дуже легко. Ми це бачили на власні очі. І коли це було, і дата, і час. Да, Романе, у нас є питання. Будь ласка, Діана. Золоте, воно із всіх оцих 3 місць по розведенню, Петровська, Станиця, Золоте, вона саме злополучне. Чому? Тому що Золоте було заплановане в густо населеному пункті. Мені хочеться спитати, це ж не вперше робиться, ви знаєте, що на Золотому були спроби розведення військ 6 разів і 3 фактичних. Люди про це знають, люди не знають. Люди не знають, де знаходиться те Золоте. Мені дуже хочеться спитати у мого колишнього товариша по волонтерству Туки, який, власне, планував, він був батьком цього КПВВ на Золотому. От, Жора, для чого ви робили КПВВ в густонаселеному місті? Я не знаю. Потім відповіси, да? Тому що із цих КПВВ існуючих у нас всі КПВВ винесені в стороночку від населеного місця. І тільки одне в Бахмуті – це найнебезпечніше КПВВ. Золоте – теж саме небезпечне, там дійсно йдуть обстріли. Далі. Пані Діана, є у вас питання до пана Романа, чи ми його можемо відпускати? Вопрос, были погибшие? Можно. Да, пожалуйста, Сергей, да. Были ли погибшие за 7 дней обстрела, как вы говорите, Золотого? Пане Романе, це до вас питання. Наскільки мені відомо, ні, жертв немає. Спасибо.
Спасибо. Спасибо большое. Да, дякую. Роман. Если министр обороны обманул общественность, публично сказал, что все за, а оказывается есть информация, что против, я понимаю, народные депутаты, то есть демократический цивильный контроль за Министерством обороны в законе нацбезопасности же прописан. Так вот вы как, я не знаю, комитет по обороне, безопасности и разведки, сейчас должен стать головным комитетом, это все контролировать. И если он действительно обманул, снимайте его с должности. Давайте министр обороны не обманул общественность. Получилось так. В Золотом живут разные люди. Первый день приехали волонтеры, собрали проукраинских людей. Потом министр обороны приехал и собрал конкретно пророссийских людей. Не он Тут собрал, вопрос... ему их удобно он согласился, он прекрасно Причем понимал, в том числе что это за людей люди. с оккупированной территории Первомайска. Там это были, уже известно. Там были идентифицированы, Золотой в том числе оттуда. Вопрос, почему министр обороны, он не соврал, но почему он опирается в стратегии и в тактике на пророссийски настроенных людей? Я вам скажу больше того. В Золотом была волонтер Наталья Воронкова. И когда она оттуда уехала, глава местной военно-цивильной администрации сказала, Инна Демиденко, она сказала следующее: таких, как это волонтер, надо с мешком на голову в поле и затылок, выстрел в затылок. Это глава военно-цивильной администрации. Жора, ты знаком с ней? Нет, с ней нет, а в этом случае Спасибо, хорошо. Да, совершенно верно. Это сейчас, в наше время. Вы думаете, ее только сейчас назначили главой военно-цивильной администрации? Нет, она там работает еще с довоенных времен. Спасибо. Да, Сергей, пожалуйста. Народный депутат, повторюсь, Вельможный Сергей, 112 избирательный округ, в который входит в том числе и город Золотое. Я сам житель Луганщины, переселенец, поэтому спекуляции, разговоры на эти темы, нужно ли отведение, как там люди говорят, многие об этом, да, но никто не был там, как это был я там, да, я там жил и проводил избирательную кампанию в фонде Шахова Сергея, мы благотворительную помощь уже оказываем в Луганщине более 12 лет, а последние 3 года я как волонтер благотворительного фонда Сергея Шахова работал в том числе и в городе Золотой. И поэтому хочу сказать следующее о том, что и передаю мнение и пожелания жителей Золотого, которое еще было и в начале года, о том, что когда меня спрашивали, товарищ Вельможный, когда наконец-то уберут блокпосты и отведут тяжелое вооружение. Мы устали от военных. Это все видят наши дети. И вот сейчас о происшедшем единственное о том, что мне заявляют, что наконец-то начались эти действия. Давайте называть вещи своими именами. Говорят о разведении сил и с этой, и с той стороны. И тяжелого вооружения, отметим, тяжелого вооружения. Остаются бойцы Нацгвардии и военные, но тяжелое вооружение на определенной территории должно отвести с собой стороны. То понятно, это оккупационные войска. Там уже наблюдает ОБСЕ. Это же наша территория. Нет, дело в том, что мы отводим тяжелое вооружение для того, чтобы не провоцировать и выполнять те соглашения, на которые пошел наш президент. И для того, чтобы не было этих обстрелов. Уже не, если мы отведем тяжелое вооружение, не будет этих обстрелов, не будут погибать люди. А давайте посмотрим, 7 дней были обстрелы, но никто не погиб. Кто-то на этом спекулирует, я уверен, и с той стороны. А может, надо посмотреть, что происходит и на этой стороне. Потому как туда приехали добровольческие батальоны, мне звонят с Золотого, говорят, зачем здесь нам военные с оружием. Мы наоборот хотим для того, чтобы это прекратилось, эти действия. А зачем приезжают сюда военные, обостряют ситуацию? Конечно же, министру обороны, возможно, предоставили нужную аудиторию, как получилось с президентом на станице Луганской. Когда мы приехали с командой Шахова, Шахов, народный депутат, Сухов, Вельможный, это 4 народных депутата, мажоритарщики, которые прошли по Луганской области. Мы приехали на станицу Луганскую и обратили президента, посмотрите, в каком состоянии находится пункт пропуска, а что показывали нашему президенту в итоге. Поэтому нужно вещи называть своими именами. К сожалению, я не могу сейчас выехать в округ, потому что занимаюсь выплатой зарплаты шахтерам, выбиваю с кабинета министра. Но с 21 числа мы выезжаем в округ, я буду в Золотом, увижу все своими глазами. Я уверен, те слова, которые я слышу по телефонам, и звонки, и смс ежедневно, каждую минуту мне звонят и докладывают ситуацию, это вижу, я на постоянной связи, люди поддерживают разведение тяжелого вооружения. З якого боку фронту вам телефонують? Що ви говорите? З якого боку фронту вам телефонують? З Золотого, з України. Можна. Це все територія України, насправді. Уважаемые гости, у нас более 20 тысяч избирателей на Золотое, Новотошковка, Тошковка. Эти люди, которые вас спросили, что, когда отведут войска, я думаю, они, наверное, просили, когда в ту сторону войска отведут, а не назад. Это первое.
Никто не хочет войны и начала боевых действий. Второе. Не надо винить сейчас кто-то где-то, говорите, пострелили. И опять вы сейчас сказали, добровольческие батальоны какие-то приехали или еще что-то. Вы власть. Вы знаете, вы должны знать, кто с нашей стороны, если это вы смотрите, кто стреляет, какое подразделение. Вы говорите, президент, когда говорит, кто-то приезжает и стреляет. Ну, говорят об обстрелах. Обстрелы есть? Обстрелы идут оттуда. Тяжелое вооружение давно отведено за 100 километров. Вот, поэтому, Рифат Ага, одну секундочку я еще хотел сказать. Благодаря вот таким всем делам, я так думаю, что все-таки с Крыма звонил не Василий, а Эдер, потому что имеет место. Люди устали. Возможно, и Эдем, только Эдему надо немножко собрать весь свой ум для того, чтобы представлять, что с ним будет завтра и послезавтра. Рифат Ага, возможно, но когда здесь власть рассказывает нам, она только там может на 18 мая крикнуть «Крым – це Украина» и больше ничего, что еще. Здесь у них они быстренько придумали и особливый статус для Донбасса и всему тому подобное, чтобы пойти на уступки агрессору или еще что-то. Здесь мы, братский народ, если они считают нас братским народом, они стесняются это сделать или боятся. Так не надо, нужно им говорить это, Я вас очень прошу, власть, политики и народ. Не проводите линию между мы и они. Нету мы, они. В смысле есть мы, есть Кто власть, есть политики. Власть? Конечно. Это власть, но это не мы. Да, власть, это не мы. У нас на прямой связи Степан Хмара, народний депутат 1, 2, 4 созиву, Герой України. Степане, вітаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Степане, маючи таку змогу, знаємо, що у вас сьогодні день народження. І передусім ми усією студією і оплеском, будь ласка, привітати вас хочемо з днем народження. Ви дуже поважна людина, дуже шануємо ваші думки. Отже, з днем народження. І одразу давайте до теми. Дуже цікава ваша думка щодо розведення військ. І ви попередню дискусію також чули. Хочеться почути і вашу реакцію. Будь ласка, пане Степане. Я категорично проти. Це, в принципі, неправильно, бо це сценарій писаний не нами. Це сценарій нам накидають. Що ми маємо робити на своїй землі? У нас одна вимога. Окупант має залишити наші території, які загарбав. І Крим, і Донбас. І не маємо ми піддаватися диктуванню. І не маємо права зазіхати на зміни конституційної влади, які нам хочуть нав'язати, особливо законом про особливий статус Донбасу. Це не дозволяє Конституція. І це неправильно ні з політичної, ні з моральної, ні з будь-якої іншої, будь-якого іншого погляду. Дякую вам за це. Будь ласка, є пані Марина. Так, будь ласка. На все сказане, починаючи з першого телефонного дзвінка в студію. Я хочу, вибачте, спитати, чи є питання до пана Степана? Ні. Ми можемо його сказати. Пане Степане, дякуємо. Степан Хмара, народний депутат України 1, 2, 4 скликань, Герой України. Пані Марина і потім Сергій Стерненко. Да. Власне, про звітування того, що відбувається на в пунктах потенційних розведення військ, має звітувати держава і уповноважені на це органи. Тобто не може спікер політичної партії, який нібито перебуває там, повідомляти нам, чи йдуть обстріли, чи ні, і ще й тим більше з яких сторін. Все-таки це має бути офіційна інформація, ми не маємо права вводити в дезінформацію глядачів, які нас дивляться. Місцеві мешканці, дійсно, я не мала можливості бути там особисто, але спостерігала завдяки роботі журналістів, що там відбувається. Були ті місцеві мешканці, які поїхали в станицю, які були проти розведення, поїхали в станицю Луганську, подивилися, що там відбувається, і потім вони якби з розумінням, що же буде потім, після розведення, змінили свою думку на позитивну. Тому я тут можу підтримати колегу, який з того мажоритарного округу і більше володіє інформацією, що місцеве населення не заперечує проти розведення військ. Так само я хочу сказати, що в такій сенситивній історії, як розведення військ, яке для нас є однією з можливостей виконання мінських домовленостей, є важливим те, що навряд туди можуть їхати всі охочі і задавати якийсь свій порядок денний. Тобто не можуть туди їхати політичні партії. Да, думка ветеранів, волонтерів, вона важлива, тому що в 2014 році, я думаю, завдяки комусь ентузіазму ми вистояли, хоча і з певними втратами. Але їхати, робити таку трішки все-таки маніпулятивну, а
може політичну історію місцями, некрасиво і неправильно в умовах національних інтересів. І я хочу сказати, що президент в жодному разі не має жодних намірів по капітуляції. Зеленський це прямолінійно говорить, що його наміри – це відстояти національний інтерес і спробувати зробити те, що не робилося раніше, це виконання мінських домовленостей. І тут чому не можна звинувачити, а раптом ви обманюєте? Ні, ми не обманюємо, тому що Зеленський показав результат по станиці Луганській. Зеленський показав результат по обміну утримуваними. Тобто є дійсно якісь маленькі кроки досягнення, які дають нам підстави говорити про те, що Володимир Зеленський не має жодних намірів щодо непідтримки національних інтересів. Марина, ви знаєте, що ми зараз шукаємо, де б купити будинки для деяких сімей з Золотого, які не лишаться? Там ви це знаєте? Влада бере в цьому участь? Ні, влада не бере в цьому участь, це знову роблять волонтери. А ви знаєте, що в станиці Луганській не відійшли сепари на положену, вказану їм довжину? Ви це знаєте? Окей. Андрей, а что будут делать добровольцы в случае, если разведение состоится? Дивіться, відстань від наших бойових позицій до їхніх 800 кілометрів. Його подолати можна за 20 хвилин часу. І хто є гарантією того, що цього не відбудеться, і ці ідіоти з тої сторони не підуть і не займуть ті позиції? Ну, от Олег Стариков говорить, що там буде Нацгвардія, Нацполіція. Що таке Нацполіція? Це 2 екіпажі, там 4 чоловіка. Я досі не можу зрозуміти, звідки пішов цей, з моєї точки зору, фейк про наявність поліції і Нацгвардії в демілітаризованій зоні. Нам президент розповідав про станицю, то туди поліцейські бояться заходити, бо вони зі зброєю не мають права туди заходити. Тепер дивіться, гарантами... Олег, пожалуйста. Інтересно вже вас услышати, правда? Секунду. Зі слів президента, гарантом цього є місія ОБСЄ, і ви на неї ссилаєтеся. Це одна з самих негідних, продажних, за 6 років дискредитованих структур на території України, яку Російська Федерація завжди використовувала для виявлення наших позицій, здавання наших позицій. Місія ОБСЄ, тишина, сепари підвезлися, полікувалися, привезли зарплату, забетонувалися. Друга ситуація. Вони тільки в день до світлої сторони доби, до 3:30 зараз вони знаходяться. Їх після 4 дня до ранку, до 9 години, немає взагалі. Це абсолютно інертна, мертва структура, наповнена російською агентурою. Ми це знаємо протягом 6 років, вони нам самі це казали. Нам сидав швед, який сидів і казав: слухай, Андрій, краще от здесь не общаємося, тому що те-то і те-то. Тому гарантій ніяких немає. Добровольці, відповідь на ваше питання, це буде серйозна військова операція. Якщо ми побачимо загрозу того, що ми втрачаємо території, а там, де ми відходимо, приходить Путін. Запам'ятайте це. От де ми тільки відійшли на метр, цей метр зайняв Путін. У вигляді прямої армії, економічно, інформаційно, то, про що ви говорите. Як буде таке відведення, як воно відбудеться і будуть загрози здачі українських територій, ми знаємо, чуємо, що говорять сепаратисти, ми їх слухаємо, ми їх бачимо. Зразу українська добровольча армія, добровольці ціленаправно зайдуть на ці позиції і будемо там рубатись до останнього. Дай Боже, що коли будуть летіти ті щепки, не потерпіла правляча сьогодні фракція. Коротке питання. Ви вважаєте мінські домовленості хибними і Україна не має їх виконувати абсолютно? Я вважаю мінські домовленості хибними, Україна не має їх виконувати абсолютно. Я перепрошую. Я стисло, тому що я вже дуже давно чекаю, насправді. Тут народний депутат від фонду Шахова, він казав, що треба називати речі своїми іменами і що люди втомились від обстрілів. Шановний народний депутате, якщо називати речі своїми іменами, то обстріли припиняться не тоді, коли з української землі піде українська армія, а тоді, коли з української землі піде російська армія. Тоді припиняться обстріли. І я, знаєте, я не воєнний експерт. Я не воєнний експерт. Дайте договорити, будь ласка, вас ніхто не перебивав. Я не воєнний експерт, але мені здається, що якщо українська армія буде відступати на українській землі, то ми можемо отримати той сценарій, який Російська Федерація опробовувала в тому числі в Грузії, в тому числі в Молдові, і захоплювати далі українську територію. Позиція дуже проста. Українські збройні сили знаходяться на території України. Крапка. Ніяких відступів, на мою думку, не може бути. Ми не повинні робити демілітаризовану зону, на якій можуть знаходитись російські окупанти. А давайте подключим к нам в эфир Игоря Кондратюка. Он нас сейчас слышит. Алло, Игорь, здравствуйте. Доброго
вечера. Да, доброго вечера. Игорь, как вам видится вся эта история с разведением войск на Донбассе? Ну, дивіться, на мій погляд, поки українська сторона не контролює свій східний кордон, будь-яке розведення військ, воно є більше балаканиною, ніж реальним припиненням вогню і реальним щезанням з нашої території бандформувань, які чомусь б'ються проти української армії. Я не вірю в розведення, яке абсолютно ніким не може бути прогарантовано. Ні агресорам кремлівським, ні тими дивовижними злочинцями, які керують двома незалежними, нікому не потрібними республіками. Я все просто не вірю. От і вся історія. Дуже дякуємо. Игорь Кондратюк, телеведущий, шоумен, был с нами на прямой связи. Рифат Ага. Дивіться, я хотів би звернути вашу увагу на морально-психологічні аспекти цієї проблеми розведення. Тут вже багато хто про це говорив. Це, знаєте, як собі це уявити про те, що розведення військ на власній території. Тобто одна сторона відходить на власній території, а агресор, те, що він робить, але теж на твоїй території. Це перший момент. Розпочата була передача про те, що по всій Україні відбулися акції, протести. Я би їх не назвав би протестами. Мені здається, вони більш були такими попереджувальними і для президента, і для суспільства. Я не встиг просто, той день був марафон, а потім у мене була зустріч, я поспішав, я цілий десь годину блокував по цих вулицях, бо повсюди було перекрито. Найгірше, що могла зробити влада, устами одного очільника сказати, що там були куплені люди. Тобто я не встиг отримати свої 500 гривень. Да? Я не доїхав туди до того Майдану, вибачте мене. Але тепер хочу сказати про друге. Тут треба говорити ще і про президента. Слухайте, президент зараз в такому становищі, в такому, в якому він є. Він має зробити все для того, щоб зустріч нормандська четвірка, щоб відбулася. Він має це все зробити. Але настільки поставлені умови, що суспільство суспільство запитує в себе і в президента, а які будуть результати цієї зустрічі? Ми ж всі розуміємося про те, я вірю президенту, коли він говорить, що я на нормандській зустрічі обов'язково скажу і про Крим. Я вірю, що він скаже, але я знаю точно, що Путін одразу скаже, що це не є питання Криму, а наші партнери тут мовчазно Путіна підтримують. Отже, сама зустріч, вона буде абсолютно безрезультатною. І тому я зараз один із тих людей, які думають, а можливо і не потрібна ця нормандська зустріч, яка і не планувалося, щоб вона відбулася з точки зору таких учасників, як Путін. Я думаю, що з точки зору Путіна вона могла би і не відбутися, і він все це робить для того, щоб вона не відбулася. І тому я знову повертаюся. Нам треба переходити на свою формулу. Вона буде для наших партнерів десь в якійсь мірі шокованою, але це настільки мінімальне обозначення нашого права. Ми говоримо відновлення територіальної цілісності української держави в межах міжнародно визнаних кордонів, включаючи Автономну Республіку Крим і Севастополь. І поки не буде цієї теми за розмовою в ході якогось діалогу, нас там немає. Але от я бачу такий зараз підхід. Але для того, щоб це відбулося, я завершую, вибачте, що я забрав вас багато часу, має бути максимальне об'єднання влади і суспільства. Як би ми про то... Ні, це обов'язково. Це обов'язково. Ми можемо по-різному думати і про президента, і про Верховну Раду, і про владу. Але якщо вона обрана, ми маємо зараз знайти порозуміння і між тими добровільцями, які готові зайняти ті позиції, якщо ВСУ звідти піде, і між такими патологічними політичними опонентами. Ми маємо зараз об'єднатися для того, щоб змусити партнерів чітко нас підтримувати, а Путіна покоритися нашої об'єднаної коаліції. Вот і все. То есть министр иностранных дел подписывает бумагу Штайнмайера, да? Кучма подписывает в Минске соглашение, что она будет осуществляться. Президент, главнокомандующий, дает задание выводить войска. У него есть большинство в парламенте, собирается группа людей, говорит, да пошел ты вон.
так это уже не президент, и с ним никто не будет вести диалог. Потому что если он не выполнит это домашнее задание, с ним разговор будет закончен. У нас не будет президента, у нас будет президент в фастфуде. Вот тот Голобородько будет сидеть. Вадим Пристайко, министр... Нужно было ему думать до того, как принимать такое решение. А сейчас уже... Сможет ли он его реализовать? Об этом і річ, о способності реалізувати. Я не бачу нічого такого трапилося, щоб просто говорити, що є така загроза над президентом. Українська сторона... Слухайте, ну добре... И раздрай в стране будет после этого. И полная федерализация всей страны после этого будет. Если это не выполнить. Потому что еще худшие условия будут. И будет их опять требовать Путин. И будете потом плакать, вот это не выполнили, а уже не дадут выполнить даже. Потому что ему это и надо. Самое главное, что суспільство... Вы просто стране хуже делаете. Вот и все. И мира здесь никогда не будет. В результате таких требований националистов, там кто там выступает. Самое главное, что суспільство... За войну. Воевать не можете? Договаривайтесь, выполняйте. Мир нам нужен. Саме головне, що суспільство, тих, яких називають націоналістами, або ті, хто там за війну, партія війни, що ми готові розмовляти, і як ніхто, це суспільство є дисциплінованими і розуміють, що сьогодні кожен рух, кожне зібрання масове в центрі міст, в центрі столиці може призвести і буде використаний в тих чи інших моментах. Може бути провокації, можуть бути якісь підставні речі. Ми це розуміємо і усвідомлюємо. Ми ті люди, які на війні 6-6 рік, абсолютно державницько мислимо. Саме головна проблема, що президент не йде на контакт. Користуючись нагодою, в четверте я особисто в студії кажу, пане президент, Володимир Олександрович Зеленський, зустріньтеся з добровольцями, зустріньтеся з тим середовищем, яке виформоване є вже, для того, щоб розмовляти. Все дуже просто. Да, ну, власне, була зустріч з представниками Національного корпусу АЗОВ і представники саме цих дуже цікаво, це такі сепаратні перемовини, які колись вів Янукович. Коли організаторами якихось речей є 20-30 структур, об'єднаних структур, а обирають 4, які самі красиві, чи які самі, чи про що мова йде. А ще 6 не запрошують. Можна я завершу? Дивіться, в нас є мінські домовленості, які, на щастя, погодив не президент Зеленський. І зараз що відбувається? Зараз відбувається спроба рухатися мінськими домовленостями. Ми не можемо ставити під сумнів, чи треба нам зустріч у нормандському форматі, тому що вона точно треба. Потрібна ця зустріч, потрібно розуміти, чи має шанс взагалі далі рух по мінським домовленостям. Марина, а вам не кажется, что нужно разделять Минские соглашения, которые были подписаны в 2014-2015 году? Это не то, что сейчас, 2019 год, тогда реалии были совершенно другие. Да, але весь цей час всіх наших міжнародних партнерів налаштовували на що? На те, що є єдиний сценарій, і цей сценарій мінські домовленості. Ну, це як мінімум странно, да, перекидувати на предыдущую власть. Дивіться, я не апелюю до попередньої влади, я кажу про те, що відбувається зараз. І тому ми не знаємо от той обмін, про який сьогодні говорив Пристайко. Він може відбутися до нормандського формату, чи він відбудеться, наприклад, після. Да? Які групи то будуть в цьому обміні і так далі. Тобто, от не маючи повної такої інформації, говорити про те, що ми потребуємо зустрічі, не потребуємо, це неправильно. Тому що все-таки президент контролює це питання і він усвідомлює, для чого треба чи не треба робити. У мене два тезиса. Перше. Демилитаризированная зона. Национальная полиция – это что? Это правоохранительный орган. Он не входит, он не является милитаризированным формированием. Национальная гвардия – да. Так вот, национальная полиция заходит с легким вооружением. Я говорю, с легким вооружением. Не могут они туда заходить даже с пистолетом. А национальная гвардия, как войсковой оперативный резерв, находится на том удалении, где в случае чего что-то произойдет. Первое. И второе. Господа присутствующие, я бы вас спросил, не дискредитировать ОБСЕ как организацию. Есть у нас две организации по безопасности, то есть две организации. Это Совет Безопасности, то есть ООН и Совет Безопасности, и ОБСЕ, которая создана. Лучшей организации у нас нету. Ну нету их. Я закончу. У нас нету. Так вот, основная задача Путина, вот почитайте его военную доктрину. У него военная доктрина. Дискредитировать организации, которые обеспечивают безопасность, для того, чтобы
чтобы разрушить архитектуру безопасности в мире. Поэтому я вас прошу, не ведитесь на это. Это очень плохо для страны. Ви стучите відкриті двері. Ніхто не компрометує. Навпаки, всі їх підтримують. Але ми хочемо послідовності. Пан Геннадій зараз говорив про те, якщо ви не можете воювати, то і шукайте діалог, потрібний мир. Ми дійсно виходимо всі, що потрібний мир. Але ще раз хочу сказати про те, що дивіться, Путін весь час уточнює свою позицію. Буквально тут було сказано президентом Зеленським, що він під час зустрічі Нормандської четвірки буде говорити і про Крим. Одразу відрубили. Все, не трощте, Крим, це вже вийшла тема, це наша територія. От якраз в документах ОБСЄ безліч декларацій, починаючи від Бакінської 2014-го і завершуючи буквально Люксембурзькою, на якій я теж приймав участь. В усіх цих деклараціях говориться про те, що референдум був юридично нікчемний, що Крим окупований, що Крим – це українська територія. Як тільки з боку Путіна сказали, що ні, Крим – це наша територія, пан Зеленський, міністр іноземних справ, міністр оборони має сказати, ми нічого не виходимо за межі, ми виходимо з документів ОБСЄ, ПАРЕ, резолюції Генеральної асамблеї. Я весь час хочу сказати, щоб ми мобілізовували наших партнерів на підставі міжнародних документів і на підставі власного права. Пане Чубаров, до вас питання. Однією з резолюцій ПАРЄ було, власне, вимога дати вам доступ до відвідування Криму, правильно? Діяльність Меджлісу. Чи було виконано Російською Федерацією? Не було, але делегацію Російської Федерації ми бачимо в ПАРЄ. Дивіться, я абсолютно правий. Де програли, а де... Дивіться, ну, умовно кажучи, ви президент, ви говорите, я їду на нормандську зустріч, я готова зустрічатися, ми хочемо миру, але на основі резолюції Генеральної асамблеї, на основі Ради безпеки, на основі ОБСЄ, в тому числі щодо Криму як невід'ємної частини української території. Якщо той говорить, ні, ми не зустрічаємося, питання не в нас, бо ми спираємося на міжнародні документи, на наше право. І тоді не треба говорити про розведення військ, не треба щось інше говорити. Ми говоримо, це наше право і міжнародне право і міжнародні організації. Чому ми їм даємо оці бонуси весь час? Я цього не розумію. Все, что угодно. Принято решение, сказали, выведите войска, будет нормандская четверка, не выведите войска, ничего не будет. Так хорошо, если мы идем на эти условия, есть ли что предложить Зеленскому, команде Зачем говорить, мы должны это, мы не можем, это и то не можем, и то не можем, ничего не можем. Подождите. И более того, тут даже хуже. Президент, главнокомандующий, согласился. Дал команду отводить. Где министр МВД Аваков? Почему не наведет порядок? Почему не обеспечит отвод войск нормально? Нет. А международное сообщество смотрит. А у вас не главнокомандующий. У вас президент в фастфуде. Я вынужден вам напомнить, что один верховный главнокомандующий в 2014 году попытался силой решить вопрос. Было. И Иловайс был, и Дебальцево Вы хотите, было. чтобы сейчас Зеленский Нет, я не хочу. Я хочу мира, чтобы отводили войска и нормально двигались в этой формуле Штайнмайера, чем угодно, но двигались к миру. Я хочу сказати, що, власне, міжнародна спільнота для нас дуже важлива. І ми маємо просто дипломатія настільки працювати, щоб не допустити от таких випадків, які сталися в майбутньому. І насправді ОБСЄ, згідно погодженої формули Штайнмайера, вони ж мають зробити вирок про те, чи будуть ті колись вибори, які, ймовірно, можуть бути. Були вони демократичними, чесними і відповідності до українського законодавства чи ні. Тому міжнародна площадка, вона, звичайно, це наша опора, з якою ми маємо співпрацювати. У меня был короткий вопрос к вам. Возможно, вы знаете, если уж Украина идет на условия Российской Федерации для встречи в нормандском формате, есть что предложить там Зеленскому? Ну, ми чули, що це фіксація виконаних вже якихось речей, обмін, розведення в станиці Луганській, це завершення обміну, це соціально-економічні питання на Донбасі, на тих територіях, де буде, і розведення по всій лінії вогню, якщо вдасться зараз. Слово нашим експертам. Господин Ось, пожалуйста. Спочатку пану Балашову. Я був на Майдані у неділю. Я виступав там. Да. Я не є український націоналіст, я навіть не є українцем. І я бачу, це добре, бо я був на всіх Майданах, справжніх, а не накуплених у Саакашвілі або у Тимошенко. Роль націоналістів маргінальна. Вони не мають жодного впливу. Добробати мають вплив, а націоналісти не мають, вони маргінальні. І це показує їх присутність у парламенті. Їх нема там, бо люди їх не підтримують. І не вони вирішують порядок денний,
а ті люди, які, ризикуючи своїм життям, захищають Україну. Я не воєнний експерт, але є здоровий глузд. Щирість не є критерієм ніколи. Можна щиро помилятися і потім за це платити сотнями, тисячами життів. Критерієм є здоровий глузд і впевненість в тому, що якщо буде відведення військ, буде завжди можливість повернутися, якщо та сторона порушить. Вона обов'язково порушить це. Тому я не вірю Путіну, я не вірю сепаратистам, я не вірю президенту, який... Хвилиночку. Я не вірю президенту, який щиро, на мій погляд, помиляється. Я не вірю вам, депутати, шановні, бо ви також щиро помиляєтесь. Я вірю Добробатов, бо вони, ризикуючи життям, готові туди зайти і захищати Україну. Якщо ми помиляємося, я вибачусь. От прийду в студію і вибачусь. А якщо ви помиляєтесь, що будете робити? Ви готові здати свої мандати, якщо ви помиляєтесь? І вони займуть це. Я думаю, що ми просто не можемо помилятися, власне, настільки. Мандат тут не питання, тому що за мандат, власне, ніхто не тримається, тут просто не можна помилятися. Я хочу сказати, що, власне, саме розведення військ, воно відбувається на однакову відстань з обох боків, воно відбувається одночасно, що важливо. І армія українська, вона не роззброюється. Тобто, якщо сценарій йде не так, як ми цього очікуємо, армія готова відстоювати територію, від якої вона, власне, відходить. Марин, я тебе прошу, але віддавати своє життя буде не Зеленський і не ви, депутат, а от вони будуть за цю землю потім своє життя віддавати. Сепаратисти не відвели свої війська. Нема позитивного досвіду у відведення. Передайте, пожалуйста, мікрофон. Станицю Луганську, до речі, депутати їдуть через тиждень, на тиждень роботи з виборцями, і ми, власне, на власні очі побачимо, що там, і вийдемо тоді на канали і прокомунікуємо вже як депутати. А по Вічі я хочу сказати, от президент звернувся до учасників Вічі. Президент після погодження формули Штайнмаєра приїхав в парламент, де зібрав всіх голів фракцій і з ними прокомунікував, пояснив. Пізніше він записав відкрите вже відео, пояснивши всі моменти. Вічі все одно виходить. Він каже, я вас чую, не буде капітуляції, не буде зради національних інтересів. Віче все одно виходить. Я не люблю мірятися Майданами, бо думаю, що Майдан живе в багатьох з нас. Краще б це Віче виходило з самого початку, коли було перше розведення. Ні одного мітинга, полгода президент, ще ні одного мітинга не було в підтримку Зеленського. При 73%. Мітинг цей, це соціологія. І 70% довіри до президента. Вы нашли чем мериться. Да, конечно. Второе, сейчас, секундочку, я хотел бы договорить. Ну, раз уж мы обязаны выполнять и делать там отводы, как вы говорите, да, ну, хорошо, есть же такой вариант, ВСУ отходят, мы там добровольцы, а он, как Путин говорит, нас там нет. Мы все выполнили. Шахтеры там. Давайте, мы готовы. Мы в 14-м готовы были умирать. Мы в 15-м, 16-м, 17-м, 18-м, 19-м. Вот. Что вы говорите? Не можна, власне, давайте так и делать. Так разговаривайте. Принижувати, як Путін, і таке. Ми розуміємо, що розведення, оці 3 пункти розведення, які нам втюхівають з 15-го року, Георгій так і не пояснив, чому втюхували. Чекай, дай мені доказати. Це все-таки дипломатія. Це велика певна дипломатія. Але у мене зараз ціла купа смс-ок, які мені пишуть з фронту, а також, можна я скажу, а також ветерани. Вони мене дуже просять, я шалено вибачаюсь, дати по морді тим, хто провокував сьогодні до сепарських настроїв, вам, дорогий депутат, а також тим, хто пропонує лише домовлятись з Росією. Тобто прогинатись під Росію. Це фронт. Це той фронт, який буде помирати за нас. В мене ж, я не можу вам дати по морді, але я можу донести до вас цю думку. І вам, нашому депутату, і нашому дорогому службісту. Я ж хочу сказати, що сьогодні звучало дуже багато. Ми за мир, ми всі за мир. Чому не прозвучало жодного разу про перемогу? Невже тільки ми з Беретом в неї віримо?
Спасибо. Будь ласка, Гаен Юксель и Богдан Буткевич. Давно просят. Да, пожалуйста, реплику, пожалуйста. Можно еще? Если вы внимательно меня слышали, я передал мнение жителей города Золотого о том, что они хотят, чтобы прекратилась война. И мы готовы делать все, что угодно для того, чтобы был мир, а не эскалация конфликта. Это что, извините? Путем переговоров. Сейчас единственный выход, почему за него не удержаться и не идти по переговорам, как делает это президент. Еще очень важна цена. Это правильно. тоже очень важно. Мы по цене говорим о том, что мы не сдаем, мы не капитулируем, мы не отдаем Крым. Вы же слышали нашего гранта, который идет на переговоры? Встановив один світовий рекорд по продовженню марафону. А зараз відбувається якесь дежавю, яке черговий рекорд ми можемо встановити. Я не знаю військові історії, коли у мешканців того чи іншого населеного пункту запитують, а ви хочете, щоб тут стояли наши, или вы не хотите, а куда нам отойти, вот туда или сюда? Це що, взагалі, безглуздя, з глузду всі з'їхали ще. Будьте добры. Хотел бы напомнить в начале Второй мировой войны, когда Черчилль сказал, да, нас ждут кровь, пот и слезы. Вот это была бы настоящая речь президента нашей страны, который бы честно сказал, мы будем воевать до тех пор, пока мы не победим. И не нужен нам мир любой ценой. Особенно ценой погибших, ценой наших территорий. Вот. А все эти договоренности – это чистое предательство. Да. На самом деле Украина проходит такой определенный экзамен сейчас, или даже не экзамен, а попытку решения военного конфликта путем разведения и выполнения вот этих вот домовленностей. Насколько нам известно, срок, который определила для себя украинская власть, для того, чтобы понять, получается или нет, это до конца года. Вот до конца года, если получится, потом руководство выходит с так называемым планом «Б» к народу Украины и признает то, что ничего не получилось. Вы знаете, при всем анализе ситуации, при возможности проследить ее, очень большой скептицизм вызывает вообще реализация вот этого плана. И не потому, что президент, здесь обсуждали президента, вышел он к Вечине, вышел Добробаты и так далее. Не потому, что Украина не выполнит, а потому, что не выполняет другая сторона. Вы посмотрите, российская власть впихивает нам переговоры с руководством квазиреспублик, отходя назад и говоря о том, что никакого отношения к ним они не имеют. В будущем эта ситуация, во-первых, абсолютно нету с той стороны посылов нужных месседжей, нужных заявлений на разрешение этого конфликта. Это такой момент. И другой момент. Несмотря на то, что Крыма нету, ситуация на Донбассе может быть в будущем спроецирована на Крым. Нам скажут, крымский народ, так называемый, вызначился, теперь слушайте крымский народ и разговаривайте с руководством Крыма, Аксеновыми, Константиновыми и прочими сепаратистами. Поэтому очень большой скептицизм вызывает само разрешение этой проблемы вот таким путем, но не по вині української сторони. Спасибо. Богдан Буткевич. Дуже швидко спробую підсумувати. Ви розумієте, мені здається, найбільша проблема в чому? Я, наприклад, цілком довіряю президенту Зеленському, коли він каже, що він хоче миру. І що він щиро, як він там казав, що я прийшов для свою головну місію і бачив в тому, щоб встановити мир. Да? Він, здається, щось таке ж казав під час цієї прес-конференції. Тільки от в чому проблемка? Я знову повертаюся до чого казав з самого початку. Ця команда діє методом штурму. Тобто вони вважають, що треба прийти, включити кіберрежим, чи як там турборежим, і швиденько, поки 73% б'є. От головне, поки рейтинг будемо фігачити. Розумієте? Тільки ви розумієте, в чому проблема, друзі? Ну, я не кажу, там минула влада зробила купу помилок, до неї величезна кількість проблем і питань. Але, ви розумієте, гратися в мінські домовленості з Росією, ну, я не знаю, можна взяти всі абсолютно конфлікти, які були на території пострадянських. Всюди Росія діє однаково, завжди. Ніяких змін в модус операнді цих людей нема. Вони просто брешуть і захоплюють. Мені дуже, ну, не те, що смішно. Я розумію, що пан Зеленський, я так розумію, вони вирішили використати слова проти самої Росії, щось там Росії наобіщать, Росія приїде на зустріч, а там ми їх змусимо щось зробити. Ні, друзі, нічого цього не буде, зрозумійте. Так само колись, наприклад, все намагалися грати німці там в 50-х роках. Я от дуже раджу, ну, я не фахівець великий, але, друзі, ну, відкрийте ви підручники з дипломатії і почитайте, як, наприклад, свого часу
часу намагалися діяти з радянськими дипломатами по питаннях Польщі, по питаннях країн Балтії, по питаннях ГДР і так далі. Та Росія діє так само абсолютно. Там сидять ті самі седые полковники, які приїжджають в ПАРЕ і очаровують пожилих німецьких тетушек і розповідають: мадам, да ми вообще за мир. Ви що, це ці українські фашисти. Ну, і тепер ми намагаємося зіграти ще раз цю гру. Я розумію, що пан Зеленський хоче швидко, бо часу не так багато. Але вибачте, будь ласка, от найбільша проблема. Ми зараз можемо взяти на себе деякі речі, які потім проти нас, і відіграти назад ми вже не зможемо. І нас будуть Франція, Німеччина, навіть Америка казати: ребята, стоп, ну ви ж за це погодились. І нікого не буде цікавити, скільки відсотків підтримки матиме пан Зеленський. Ви розумієте, що є речі, якими не можна гратися? Не можна. Ви можете гратися всередині країни, але не ззовні. Дякую. Рифат ага, вот сегодня мы видели, что очень много людей к нам и наших с вами соотечественников звонили из оккупированного Крыма. И я все-таки хотела бы, чтобы вы резюмировали, как председатель Меджлиса, нашу здесь беседу. Да? Как вы думаете, вот этот мир, о котором идет сейчас речь, чем это все закончится? Пан тільки сказав одну фразу: мир, дивлячись якою ціною. Якщо ціна цього миру – це знищення української держави, нам не потрібен такий мир. Це перше. Друге. Президент Зеленський, на мій погляд, на мою думку, він зараз має всі можливості і умови задля того, щоб уточнити позицію української держави на всіх рівнях переговорів, незважаючи на те, що було підписано в 15-14 роках. Він має зараз таку можливість, і я хотів би, щоб він використовував цю таку можливість. І третє. Всі, хто вимагають від президента Зеленського жорсткості, чіткості в питаннях територіальної цілісності і суверенітету української держави, вони мають в першу чергу запитати себе, яку ціну вони можуть самі заплатити за Україну. Вот и все. Ну что, время заканчивать. Я хочу поблагодарить всех гостей, всех зрителей в зале, всех зрителей, которые смотрели этот эфир. Нам очень важно. Нам это очень важно. Спасибо большое. İşte bugün bizge Kırım'dan birçok vatandaşlarımız telefon açtı da bazıları ayta: "Ya siz anda ne laf etesiz? Siz anda ne aytasız? Bu Donbas meselesini laf etesiz" degan savollar da paydo oldu. Men şunu aytmaga isterim edim, belli Kırım Tatar şairining so'zlaridan Kırım Tatarına murojaat olarak: "Taqdir shafqatsiz, merhametsiz kade insonni er shaydan ayira bile. Lakin urar eken yürek teninde unutma. Aşk ile seni unutmagan vatan olsun. Unutmayık, unutturmayık ve unutturmayacağız." Ну і наприкінці кожної програми я завжди кажу, що ми, українці з материку і кримські татари, об'єдналися заради одного, заради деокупації півострова. І я дуже хочу, ми дуже хочемо, аби наша влада так само комунікувала. Ну а ми у цьому будемо максимально допомагати. Дякую за те, що були із нами. Це телешпроект «Мост». Почуємось і побачимось наступної суботи о 20-й годині на АТР. Дякую всім. Дякую вам дуже. Дякую. Московский